Це неподалік Херсона. Вчора ще була інформація. Бачите, Чорнобаївка ще існує таке. Там от трошки далі. От. І була інформація, що українські військові вони вже за 20 кілометрів від Херсона. Я, знову таки, не аналітик, мені важко щось сказати. Але коли я чую новини про контрнаступ, ну це краще, ніж чути про втрати. Тому що у нас складна ситуація, геть зовсім складна, якраз там, де є Сєвєродонецьк, хоча він мав би називатися Сіверсько-Донецьк. От, Слов'янськ, куди вони пхають свої рила. Причому це міста, тут треба зауважити міста, які вже колись були окуповані, були потім звільнені. Святогірськ. Вони зайшли в Святогірськ, та я дивлюсь, Сергій. Да. Так. От. Вони взяли Святогірськ Лиман, і це їм відкрило можливість йти далі на Слов'янськ. Взагалі там ситуація, от якщо лишити карту, я в двох словах розкажу те, що я бачив. Я якраз повернувся того тижня, ми вже обговорювали частину з того, але тоді, чесно скажу, я був трохи не в найкращій формі. От Бахмут, його обстрілюють майже щодня. От ми туди заїздили 3 дні підряд, і 3 дні підряд, якраз в той час, як ми заїздили, були прильоти. З військовими ми на постійному зв'язку, і вони там нас оперативно інформують, там ця вся історія продовжується. Тобто, фактично, станом на зараз, Бахмут – це десь як Сіверський Донецьк 1,5 місяці тому. Чому для них Бахмут такий важливий? Там далі, якщо подивитися на схід, якщо бачите там 2 Т-образних цих перехрестя, далі йде населений пункт, село називається Покровське. І ті, кого немає, як ти їх називаєш, хоча це дискусійне питання, тому що ті, кого нема, такого не нароблять, що вони наробили, вони намагаються оце Покровське взяти, якраз отам, де цих 3 стрілочки йдуть, того, щоб перерізати трасу Бахмут-Сіверсько-Донецьк. Його на цій карті цієї траси немає, і це їм дасть оперативну можливість. Та що, є ця траса? Да. От бачиш, якщо вони беруть Покровське і Володимирівку, вони перерізуть, у них буде можливість перерізати оцю трасу, яка йде з Бахмута в Сіверсько-Донецьк, і захлопнути оцей карман, і створити там котел. Ну і ми спілкувалися з військовослужбовцями, вони кажуть, що росіяни трошки змінили тактику. Якщо раніше вони таким кавалерійським наскоком атакували по всіх напрямках, по яких могли, то зараз вони намагаються сформувати такий кулак і лупити в якесь одне місце. Ну, або станом на зараз їх можна назвати 2. Оце, конкретно в цьому відрізку. Це Покровське і це Сіверсько-Донецьк. Він казав, що у них не змінилася тактика ще з часів Радянського Союзу. От скільки треба напихати трупів і заліза, стільки вони напхають для того, щоб здобути бажане. Наше завдання перетравити, перемолоти всю цю навалу і максимально завдати втрат. Як бачимо, станом на зараз ситуація змінилася тим, що крім того, що вони жмуть от по цьому карману, який ми обговорювали, то вони ще почали наступати в напрямку Слов'янська. Але це дає нам, нашим військовослужбовцям, можливість тиснути їх на півдні. От така історія. Важко мені щось сказати, тому що я, по-перше, не в Генштабі, я Лена не в Генштабі, і ти не в Генштабі. І тому... Там жодного мого слова немає. Це... Я просто читав різну інформацію, просто зауважу, що там наші наваляли їм дуже сильно, Сіверсько-Донецьку. Це те, що я читав. Тому що можна видавати бажане за дійсне, я не прагнув би так робити. Я тому хотів зауважити, якщо можна, і наголосити на тому, що
Інформація, яка подається Генеральним штабом, і інформація, яка подається з місця, наприклад, тим самим Юрою Бутусовим, вона не обов'язково буде ідентичною. Тому що кожен мнить себе стратегом, видя бой со сторони. Так? Я ні. Я не про тебе кажу конкретно, я взагалі кажу про те, як іноді це складається. І чому потрібно зважено реагувати на інформацію як і від Юрія, так і від Генерального штабу. Тому що у Генерального штабу у нього узагальнена оперативна картина, в принципі, по всьому театру бойових дій. А Юрій спілкується з бійцями на місці. І не завжди на місці можна отримати об'єктивну картинку. Розумієш, тут є лише одне зауваження. Воно дуже просте. Це відкинути політичні амбіції. Зараз, коли Юра, який заангажований певними політичними силами, не будемо уточнювати, як і інші, видає одну картинку, а Генштаб видає іншу, тому що Генштаб залежить від головнокомандувача, який що? Хто у нас? Зеленський. І там в цьому таборі теж є питання, і мене сильно дуже дратує, власне, оце от політичне змагання, як написав пан Подільське Падло, знаєш такого, напевно. В Києві треба повернути комендантську годину до 22-ї. На годину менше бухати. Це люди переживуть, але хоча б трохи повернуться до реальності, що щось в країні відбувається. Політичним експертам і політтехнологам з 21-ї, бо щось рано повисовувались. І, власне, мене це сильно дуже дратує. Політична конкуренція, якої не має зараз бути, і вона на користь не йде. Це міряння, я не знаю чого, що вони там, чим міряють, як міряють, що вони висовують для того, щоб міряти. Так не має бути. І мене це найгірше те, що оця політична тяганина, оце вкрузення, воно в першу чергу заколихує суспільство. Тобто суспільство розслабляється і думає, ага, якщо вже є у них типу можливості до політичних перегонів, значить все типу більш-менш заспокоїлося. Так і є. Ні, не заспокоїлося. Людей це розслабляє. Вони думають, значить все нормально. Київ вцілів, і ті, хто в Києві, там от Буча, Ірпінь, все це, тобто, а Маріуполь вцілів. Взагалі, день гинуть українські військовослужбовці. Це цвіт нації. Я не буду про це говорити зараз, бо мені буде дуже важко, і я попливу. Хто гине, тому що ти сам знаєш, про що йдеться, і ми не маємо права, я не маю права зараз це говорити, тому що це неофіційна інформація. Я не можу. Я не кажу зараз про конкретний випадок, я зараз кажу про тих людей, яких я бачив на власні очі. Так. Це найкращі люди в нашій країні. От ми спілкувалися з заступником командира батальйону, здається, Байда позивний. Чувак. Ми показували, і це привід нагадати, що підписатися на канал Ukrainian Witness, там де ви можете дивитися це все самотужки, не в нашому етері, а в їхньому, на їхньому YouTube каналі. Будь ласка, так само підписка, лайк і донейт, які там можливі. Він воює 9 років, у нього 3 дітей. Я дивився. Свою дружину 7 разів на рік. Це людина, яка прийшла на військову службу з державної служби. І я мрію, щоб він повернувся на державну службу, тому що за Україну треба жити, а не помирати. І не такі люди повинні помирати. Так і є. Тут я не можу не погодитися, але про політичну конкуренцію і про всяку маячню, яка присутня у політичному полі, тут Алена готувалася, тому що вона відстежує це все. Власне, як знаєш, у кожного своя специфіка. Таня Микитенко відстежує все гівно, яке можливо відстежувати. А Алена, вона Арестовича вона нарізала. Тобто Алена нарізала Арестовича. Підняли голову. Мы, наверное, не Зарано. успеем. Що? Я думаю, что Саша это видео. Но мы можем начать его смотреть. Я вырезала 12 минут, оно большое. Ми не будемо дивитися 12 Нет, мы хвилин. начало можем посмотреть, да, там первые 3-4. Потім зупинимо, Да. Господи. Давай, запускай Арестовича. 44. Проблема гораздо шире. Она проявилась вполне по поводу предоставления гражданства Невзору. Да.
когда все страшно завопили, тут у нас патриоты, что, значит, ну куда Глебычу, значит, гражданство, он же был подлый имперец, там и рижский ОМОН, и всякое. Посмотрите, Литва до сих пор его не пускает, он персона нон грата. Проблема это звучит так. У нас слишком многие в Украине хотят построить большую страну с маленькой культурой. Маленькая культура. Это маленькая унифицированная культура, которая годится для очень маленького и моноэтничного государства типа Венгрии. Но Украина это не такая страна. У нас поликультурная страна. Очень много разных культур. И унификация какая бы ни была война, какие бы патриотические лозунги не звучали, там, какое бы ни было желание как можно больше забыть русских слов, там, и так далее, и так далее. У нас это все аргументация, это все на уровне фабрики мнений, это несерьезно, но тенденция, которая за ним стоит, она стоит того внимания. Вот я не дам построить, здесь пока я тут что-то значу, не дам построить из Украины большую страну с маленькой культурой. Я буду стараться, чтобы это была поликультурная страна. Знаешь почему? Ну, то есть это объединяет, вот это местничество, оно объединяет? Почему? Базовым ресурсом человечества является разнообразие. Если мы хотим проиграть эту войну, нам надо отказываться от разнообразия. Поэтому за этим стоит следующий вопрос. Вопрос звучит так. Я, видишь, даже не произношу, не считаю нужным. Я сегодня уставший, не считаю нужным даже произносить референсы и дежурные фразы, которые у нас всегда в таких вот обсуждениях произносятся, что, конечно же, я за украинский язык. Конечно же, он единственный государственный. Конечно, и вот я произносить это все не буду. Это все мы сразу оставим, все эти мантры, которые тоже у нас считаются обязательными. Я скажу другое. Большая стратегия Украины в отношении России какова? Наши граждане до сих пор верят, что можно запереться на ключик и подглядывать в щелку из сейфа там изнутри. А что ж там в той России происходит? Вот. Как ты считаешь, это возможно? Имея 6 тысяч километров с Российской Федерации? Досить. Я думаю, що досить, в принципі. Да, я могу просто сказать, что там будет дальше, если хочешь. Или мы поглядим потом концовку. ЧБД, що було далі? Ні. Дивись, то... тут ситуація така, що я от, власне, до цього моменту, можливо, толерував те, що він там з Фєгіним виходить, думаю, працює на російську аудиторію, бла-бла-бла. Я не розумію, з якою метою, для чого. Ну, Арестович може бути президентом Росії, в тому вигляді, в якому вона опиниться. Хай він тоді працює і про мультикультурну страну там і говорить. У мене купа людей, які перейшли на українську мову, просто перейшли. Абсолютно російськомовні, абсолютно були розпіздяї, пофігісти і так далі, воюють, взяли зброю, перейшли на українську мову, Арестович сидить і, вибачте, вербальним отвором таке витворяє. Тут я толерувати нічого не буду. Абсолютно. Це як дядя Саша Ткаченко фотографію повісив на Фейсбуці. Я дивлюся, як я збираю гроші на фінансування незалежних онлайн-медіа. Яких, блядь? Яких, блядь? Арестович, яка мультикультурна страна, блядь? Ви що, вже йобу дались геть зовсім? Ну от реально, я постійно запитую. Дивлюсь, може мені треба вбити толерантність. Але після певних подій прощення ніякого не буде. Толерантності в мене буде 0. Від позавчора. У мене на то є причини. Он там дальше говорит про завоз 300... Он бы завез и дал гражданство еще бы 300 тысяч 300 россиянам. тисяч завіз би дав громадянство. Потому что у нас тут Так проблемы... їдь в ДНР, блядь, там і роби своє громадянство, Арестович. Терпів, я толерував ці всі от його викрутаси, не буду вже. Нема сенсу ніякого. Тепер розумію, що люди його терпіти не можуть. Багато хто. Я не з тих людей, які кажуть, а я ж казав, але я за Арестовича казав ще в 2015 році, що цей педальний конь нам ще привезе. Мені казали, да ні, нормальний пацан, з ним можна говорити, він класний, все супер. Да, він класний, він технологічний, але він поряд яку канітель.
Ну, От. в мене, я ж кажу, толерантність була на рівні певному. Можливо, це якась спецштука, і тому я казав, що от він з Фейгіним щодня. Как? Щодня. З Фейгіним. Фейгін. Розумієте, хто такий Фейгін? Чи не да. дуже? Я да. Зараз я вам поясню. А я вам покажу, откуда планувалось. Откуда Зараз я планувалось. все покажу. Це не проблема. Щодня. Кожен божий день. І окей, так- якби це працювало на ту аудиторію. Так чекай, так там же ж цілий сон, оце, там ціла плеяда оцих от тих самих, як їх, діячів культури, мистецтв і науки. Де зараз Руслан Демченко? Хто пам'ятає, Я не що знаю, це хто за такий. людина? Чим вона займає? А Руслан Демченко, я тобі розкажу, він був заступником міністра закордонних справ за часів Костянтина Грищенка, Ну, господи. за часів Януковича, а потім у нього пішла кар'єра вгору. За Порошенка він закріпився в адміністрації президента. При цьому президентові він, здається, Так на хвилиночку, Фейгін був адвокатом Порошенка, як Ілля Новіков. секундочку, щоб не набрехати, зараз Демченко, по-моєму, курує розвідку при Офісі президента. Руслан Михайлович Демченко. Але про нього всі забули, він не відсвічує. А у Там, нас там крепчайші кадри. Сереж, ты смотрел там полностью? Там на самом деле жуткая гибридность. Во-первых, почему-то отказ от восточной культуры сводится сразу к маленькому развитию и к какой-то такой закрытой мультикультурности. Как будто кроме восточной культуры нет европейской культуры, нет... мне даже говорить про это как-то... Во-первых, я, наверное, не сильно имею право, но возьмем так, я говорю про блогера, да, не про какого-то чиновника. Но... С одной стороны, в начале речи говорится о том, что Запад сильно толерантен к Путину и про российскую агентуру, а потом говорится о том, что у нас вот единая такая огромная граница, и можно принять еще и дать всем гражданство. Там еще есть в тексте, что гражданство на самом деле, если они окажутся вдруг путинистами, подумаешь, значит будем судить их по украинским законам как граждан Украины. Просто ведь там полтора миллиона просмотров. И половина, наверняка, это Украина. Ну, вот как-то так. Він нахер з своїми 300 тисяч росіян. Українська культура настільки глибока, що вона зараз насовує повну панаму груш російський. Причому по всіх фронтах абсолютно. Зайдіть в TikTok. Русня, вибачте, ті, кого немає, масово почали перезаписувати українські пісні, перекладати їх на російську Це у мову. нас є. Гілля Калин похилилося. Та не тільки, у нас уже мам навіть перепили. Кобзон закончився, 37 відео. Культура. У нас 37, дивись, 30, Я ну, пишу воно так. просто доречне зараз, ти мене прекрасно зрозумієш, оскільки ми спрацьований колектив, як краще, ніж Ласковий май, ми як тріо Мареничі, розумієш, і ти мене прекрасно зрозумієш. 37 відео, будь ласка, Кобзон закончився. Десь. Ты мне прости, что я стал очень взрослым. Уже настала 43-я осень. С тех пор, как я увидел этот мир. Блядь. Скрябін, мам, 43-я осінь. Там цей мамонтенок, пусть мама услышит, пусть мама придет. Так мама не приходить, тому що тебе вбили, блядь, в Україні, і мама не приходить. Ніхто не приходить. Так у них же ж культура це просто це типа гамняна окам'янілость. У них же ж немає нічого нового, у них немає зміни поколінь ніде, ні в культурі, ні в науці, ні в спорті, ніде. Ти знаєш найстрашніша історія яка? Це школа. Ти знаєш найстрашніша історія? Тому що я багато сидю, читаю, вивчаю і так далі. Найстрашніша історія, що музика гімну Радянського Союзу, Леонтович її награв свого часу,
а той її позичив пізніше. Гімн Радянського Союзу. Так вони і не здатні нічого Так свого. я просто кажу, що це людям невідомо, в принципі. Бо я коли почав показувати все, що вони у нас заграбастали, випадково або не випадково, і люди сидять, і вони сивіють, і діти сиві йдуть в школу, як я, знаєш, як сивочолий гетьман. Що вони вкрали практично все. Так Практично. правильно, вони завжди так поводились. От зараз, коли всі дивуються, що ой, матінко рідна, вони вивозять звідти стиральні машини, вивозять звідти оргтехніку і так Це далі. Вони матеріальне. завжди Я кажу, слухай, якщо вони навіть почали переспівувати «Пливе кача» українською мовою, кажуть, в Маріуполі, кажуть, ми у вас забираємо і мову. Ти ж бачив це відео, та? Я не буду його показувати навмисно. Це як називається? Тобто вам і мову ще треба віддати? Так вчіть, блядь, українську мову. Давайте, вперед, на перегони. Наскільки це все противно, Противно. просто в мене слова закінчуються дуже часто. І я тому матюкаюся, обіцяв не матюкатися. Так нічого не міняється. Згадайте 1917 рік, коли вони срали в золоті вази. Те саме відбувається, абсолютно те саме. Просто воно в іншому часі. Але та сама це навіть не культура, це якісь первинно-общинні принципи намагаються протистояти культурі. Україна – це водорозділ між культурним світом і оцією ордою останніх 600 років. Сереж, но складывается ощущение, что тенденция такова, что это понимают не все. Опять возвращаются разговоры исключительно к тому, что проблема России – это Путин, понимаешь? А нет империи столетиями. Опять, вот вообще же вся эта риторика – это возврат к тому, что мы побеждаем какого-то Путина, а не то, что Россия руководит ФСБ, не то, что сюда лезет агентура, не то, что навязывается культура. Проблема, тому що якщо завтра ця потвора скопититься, замість нього посяде трон якась інша потвора і скаже, ми були там немножко неправі, давайте забудемо, воно якось все це підмерзне, причому в тому стані, в якому воно є зараз. Я перше буду проти. Вже не може бути ніякого прощення бути не може. Я розумію, Ніколи але знов. ці потворі західний світ дасть Нобелівську премію миру, знімуться всі санкції, і ми знову будемо в тій гузиці, в яку періодично потрапляємо. І треба вчити історію. Я думаю, що був би Ден Борисович, він б мене підтримав. Раз в 25 років ці гандони починають до нас мати діло. Розумієш, тут внутрішня трансформація, вона з кожним відбудеться і відбувається. І війна, в її прямому розумінні війна страшна, вона до цього спонукає. У Дена Борисовича пієтет до Булгакова, скажімо, досі. Або у Макарова і Юрія там теж своє минуле, таке руське, імперське, я не знаю яке, неважливо. Це треба обрізати. А в тебе ти вчився в МГУ. Не в МГУ, але менше з тим. Добре, не в МГУ, яка хі. Ти в Москві жив. Так, жив. І ти з ними, а в мене родичі там є. І вони пішли нахер, я обірвав. Правильно. В мене немає родичів більше в Росії. Я це їм сказав, що це було десь на 5-й день цього Великої війни. Коли я намагався достукатися, показував, кажу, дивіться, ось Ірпінь, ось Буча і все інше. Мені приходило, це ваші проблеми. Окей, це наші проблеми. І ти знаєш прекрасно, що вони живуть в Ніжнім Тагілі, там де Урал-вагонзавод, там де роблять танки, які йдуть сюди. Немає більше родичів, і це треба просто обрізати без всяких пієтетів, без нічого. І я повидаляв на Фейсбуці фактично всіх, хто живе досі там, які б в мене емоції не вирували. І я рекомендую це зробити всім. Обрізати і відпустити, хай пливе куди хоче. Бажано
Північний Льодовитий океан. Тому що іншого шляху немає. Хоча вони переміщаються, ти ж бачиш, вони переміщаються в Туреччину, в Грузію і у Об'єднані Арабські Емірати. Якщо ти помітив, у них таке... Германию. Поки від ці... Ні, вони якраз Німеччина під санкціями, а ті А, ти країни. в этом? Так. Мгм. Так. А ці країни вони не під санкціями. І вони переміщаються, шукають, де можна вижити. Їх треба щемити просто нещадно і не давати. Ну, Грузія взагалі себе дивно поводить. Грузія, яка подала заявку в Євросоюз. Треба з сяними трусами просто бити по мордасам всюди, де вони з'являються. З жодною, нульова толерантність абсолютно. Тому що те, що вони роблять, те, що відбувається в нашій країні, це просто, ну, це не людські вчинки. Сьогодні опублікувала СБУ перехоплення, вже навіть самі солдати допетрили, що додому їх ніхто не повезе, додому їх ніхто не виведе, тому що після того, що вони тут наробили, якщо вони, не дай Бог, зараз, ну, типа, програють оцю там навіть битву за Херсон, а вони її програють, то світ просто очманіє від того, що Буча це просто буде легкою прогулянкою в порівнянні з тим, що ці потвори вчинили в Херсоні. Навіть попри те, що там окупація, вже є інформація про вбитих і закатованих активістів. Але це одиничні випадки, які просто стали відомі випадково або там, ну, типа, через якісь витоки. Ви уявляєте собі, що буде, коли українська армія зайде в деокуповані міста? Складне питання. Тому що, вибачте, 8 років на нього ніхто не давав відповіді вже. І я постійно ставив це питання. Тому що, дивись, що роблять, ну, от, ті, кого немає. Вони роблять фільтраційні табори. Тобто вони роблять фільтрацію людей. І це функція, яку мала б робити українська поліція, коли вона заходить на визволені міста. Фільтрацію людей. Якби це страшно не звучало, але це функція поліції. Це називається зачистка. Тому що люди різні бувають, і там, де ми їх бачили, в Херсоні, в Маріуполі, когось щось же спонукає до колаборації. Та? Ну, з'являються ж ті, хто Сальдо, цей от той самий. Так, а ти згадай, що відбувалося у нас навіть там, це я не пам'ятаю, це 16-й чи 17-й рік, коли в одному цікавому медіа вийшов цілий фільм «Таємні тюрми СБУ». І який тоді фурор. Ну, от на що ти зараз це порушуєш? Це Настя Станко робила. А тому, що ми загралися в толерантність і в демократію під час війни. І я через 2 роки в прямому ефірі в Наливайченка питав, ну, Так Наливайченко агент ФСБ. були такі заклади? Він каже, да, були. Да, ми затримували людей, яких треба було перевірити. Де їх треба було тримати? В готелі? І навіть якщо подивитися, ще от зараз передивитися той фільм, там люди їх утримували в дуже пристойних умовах, абсолютно не співмірних з тими умовами, в яких утримувались українські військовослужбовці, яких зараз обміняли з полону. Почитайте історію українських військовослужбовців, яких обміняли на початках, перший, другий місяць війни. Там здуріти можна, що з людьми робили. А ми включаємо ввечері Арестовича, який каже, давайте привеземо сюди 300 тисяч русских. Потому А что давайте ні. Злість просто не те, що бере, а Вова Зеленський, ну ти якщо дивишся, ну там хтось дивиться, може тобі там перекажуть. Можна цих людей забрати зі свого оточення, які роблять шкоду. Причому роблять надзвичайну шкоду. Той самий Арестович на сьогоднішній день вже перейшов в розряд. Це як Діма Гордон. Це як Подоляк. Це як Татаров. ну, разглядывают же Фридмана там и так далее. Соответственно, это Куди на каком-то... розглядають Фрідмана? Я имею в виду Я щось гражданство. випустив з позу. Дати Фрідман? йому Да. громадянство. А, ты пропустил? Разглядывают сейчас, разглядают гражданство Фридмана, потому что по корням, потому что он из Львова.
путинский олигарх по корням. Так Ганапольський теж зі Львова і що? Понимаешь? Дальше Вассерман, не Вассерман, а... Вассерман з Одеси. Да. І що? Це його Не робить Вассерман. кращим для Васильберг, нас? Васильберг из Драгобыч. Сейчас на них наложены санкции, они пытаются получить украинское гражданство. Как глубоко Ведут зарыто- переговоры, понимаешь, для того, чтобы сюда завести свои инвестиции, с них сняли Ні, санкции. так вони чого вони їдуть в Грузію, чому вони в Туреччину? Тому що вони там намагаються уникнути санкцій. Так естественно. Та, Но санкции не Об'єднані снимут. Арабські Емірати тепер це просто осередок, така Калужська область, Мухасранська, я перепрошую. Так. Я Они же- розумію, що їм зручно, приємно і так далі. Дивись, я тут спробую трошки нас розважити. Мгм. Ну як розважити? Не розважити, а тому що нам хочемо, бо не хочемо, нам доведеться колупатися в цих контекстах. Але я ще раз кажу, що з мого боку прощення ніякого не буде. Ніяких діалогів не буде. У мене на те є причини. Не буде. Тому що це тепер неможливо. І я не хочу розбиратися в сортах лайна ніколи. Є ворог, і ворог має бути знищений. І ворог, який приходить на твою країну, то його треба вбити. Це є нормальна реакція на те, що відбувається. Але за Радянського Союзу був фільм, я навіть не знаю, як він називається. Це 46-те відео, якщо я не помиляюся. Там Джигарханян в головній ролі. Не знаю, як цензура це випустила, але це варто дивитися. А вам, ті, хто дивиться нас, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Нам це необхідно. Так само на канал Ukrainian Witness, тобто український свідок. Серега з пацанами робить дуже корисну справу, просто фіксує те, що відбувається зараз на фронті, і всі злочини фактично. І Мінавіт онлайн, от Алена поруч, і теж підписатися на той канал, теж робить важливу справу, намагається витрусити з білорусів якусь совість і сумління і розуміння того, що відбувається. А я вам покажу, откуда готовились нападіння. Так що зараз ми дивимося Джигарханяна. Я буду говорить про русский язык. И садись, тебе тоже это будет полезно. Русского языка нет. Собственно, в русском языке ведь очень мало русских слов. Солдат, революция, радио, телевизор. Это ведь не русские слова. Вот матершина, хамство всякое, кстати, хам это тоже не русское слово. Но хамство явление типично русское. Кого-чего, вот это по-русски. Далее. Кто такие русские и откуда они взялись? Непонятно. Ведь были татары, были варяги, мордва, черемисы, и получился компот, коктейль. Кстати, компот и коктейль тоже не русские слова. Нет, что вы хотите, если русский народ придумывает героям своих сказок Ивана Дурака? Нет, вы представьте, целый народ придумывает в герои дурака. А музыка? Итальянская народная песня. Барыня, барыня, сударыня, барыня, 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 сударыня, барыня. Это же тупость! Тупость? Нет, а вы говорите русский язык. Нет, у нас не ценят талант, у нас ничего не ценят, нет культуры. А вы говорите Россия. Русский язык. Все. Первый раз бачила. Ага. Та й таке. Перший раз. Та й таке на каналі, та й таке теж підписатися. Ні, ну, і це пропустила цензура.
Але багато що пояснюю. Я вже давно говорив, що, як ти кажеш, а я не буду говорити, а я ж попереджав, що їх не можна сприймати як націю, тому що це реально коктейль, яке не є русське слово. Тобто татари, мордва, ну мордва це там Ерзя, Мокша, але вони не є Мокша і Ерзя, це треба розуміти. Орда, Ярлик, Улус, оце от все їхнє, і це дике перемішання всього культур. Вони далекі від Великого князівства Литовського. Чому? Тому що вони ніколи не були його частиною. І Великий Новгород вони ж знищили власне з цієї причини, що це було незалежне князівство, яке говорило наближеною до української мови. Якщо ви почнете читати в оригіналі багато першодруків, то ви їх можете читати неправильно, не знаючи, як читати літери. І це властиво зараз московітам, які не знають, що українське «и» – це не їхнє «і», і багато всього іншого. І як читати навіть твердий знак, оцей «єр». Вони цього всього не знають і знати не можуть, тому що була потім реформа. Але старослов'янська мова, вона читається дуже просто, вона наближена до української, але найбільше її збереглося, між іншим, частина в білоруській, частина в українській, і багато збереглося в сербсько-хорватській. Тобто в сербській і хорватській це різні мови теж. І це треба просто знати, усвідомити. Не болгарська, яка наближена до церковно-слов'янської. Це така наука, яка називається знання. І, елементарно. Тому що я вже говорив неодноразово, що мати городов руських – це не мама. Це маю руські города під своєю владою. Тобто міста, які, тому що держава не складалася з держави, вона була міста, які хтось підкорював, і мати городов руських – це значить, що Київ мав города руські під своїм контролем. Різноплеменні причому. Але плем'я тут це не туди, не в той степ, те, що наробив цей режисер із своїм фільмом. І тому мати городов руських – це значить, що мали під владою города руські, тобто міста, а не мама. Київ, як може він що, трансвестит? Мама, Київ мамка? Якось дивно. От в тому то й справа, що треба вже починати дискусію про те, що російська культура – це колос на глиняних ногах, у якого абсолютно немає жодного фундаменту. Причому взяти абсолютно будь-що. Національний одяг, етнокультурний... Національний одяг – це мокша. Етнокультурні одиниці. Я просто вивчав це теж. По ночах я вивчаю контексти. Це відсутнє. Вони у Мокші і в Ерзе позичили, вони вкрали національний одяг. Оці косоворотки – це не їх. Я і веду, що в них немає базисних культурних одиниць, як таких взагалі. Що дала світові російська література? Втопили собачку і вальнули бабцю сокирою. Анна Кареніна, яка не знала, куди пристроїтися, і зрештою від переізбитка чувств кинулася під потяг. Що там ще було із прекрасного? Гроза Островського. Твою дивизию. Гениальное произведение. Отцы и дети. До свидания. І сія пучина поглотила їх. Я розумію, так. Там же ж про Євгеній Онегін. Це ж, ніхера собі вот эти вот страдания. Так ти знаєш, що це теж вкрадене, Євгеній Онегін? Так тим більше. Бо у Пушкіна був авторитетом Байрон. Так. І Пушкін тупо взяв сюжет Байрона і написав Євгенія Онегіна. Боже, там же ще це капітанська дочка. Там, що не візьми, в їхні визначні, що вони вважають своїми літературними здобутками, там, що називається, извините, сплю і плачу. И, понимаешь, тут, мне кажется, даже не сплю и плачу, а если проанализировать, культура глубоко имперская. Вот это ее и фундамент, он со временем образовался.
У нас как-то с Андреем Зеленским хорошее выражение по поводу Толстого, когда мы проанализировали его все эти там рассказы севастопольские и так далее, мы его назвали Захарка Толстой. Такой же, как этот, ну, поняли все, кто Прилепин, да, или да. Вопрос не в том, какая она, вопрос в том, что поколение, наше старое поколение, назовем так, если можно так сказать. всё, Ладно, всё, я про всё, себя, давай. давай, я про себя. Ні, ну ти старша, тобі можна. Да, понимаешь, ну не сильно, ж, ладно уже. Короче, понимаешь, выросла на вот этой мантре великая культура, великая, а величия никакого нет. И вот главное, что ее сильно никто не изучал, но вот эта мантра всего величия, она засовывается в любое произведение, в любое стихотворение, в любую картинку, в любой роман. Везде великая Россия, везде там великий этот, везде великое то, везде спасители. Можно существовать без этого. Я счастлива, что ребенок мой не знает, кто такой Чебурашка. Пусть она смотрит губку Боба, украинскую, как она сегодня делает, дальше смотрит украинские мультики, смотрит Та у нас американские, не так багато европейские. мультиків Да. українських, хай дивиться, ясно. А, Але ми дивилися на Netflix серіал «Корона» українською. Ну, щоб ти так, розумів. и ну, За Леною круто ж. Вопрос в том, что не хочется, чтобы новое поколение, когда такие, как Арестович, говорят о 300 тысячах, да может там среди них и есть 5 человек. Да пофиг, они воспитаны на культуре Достоевского. Они не могут иначе, они будут ее нести, даже если они научатся говорить «Слава Украине». Они не могут. Это вот все то культурное пространство, так называемое, вот так называемое в кавычках, которое тянет, понимаешь, тянет не туда, куда надо. Дивіться, я зараз переб'ю трошки. Пардон. Тут достатньо, Да. я завжди тягну ковдру на себе, тому ви терміна краще не садити, бо я завжди там, Я и так молчу. в як основном с тобой. альфач, то це поводю, знаєш, як типу, лапку задрав, попісяв, побіг далі. Десь. Насправді в Вікіпедії там є всі дані. І коли я просто взяв, відкрив біографію Пушкіна, ну після того, як почали зносити пам'ятники, і напроти сидить Дмитро, ну Михайленко, ти розумієш, який... І я просто читав вголос біографію Пушкіна. І Діма такий, в смислі? Та ну! А це, ну там же ж факти викладені, це ж не якась придумка. Про те, як він став пропагандистом, а він був, ну, це Соловйов того часу, або Кисельов того часу, як хочеш, або Скабєєва того часу. Це вже його проблеми. В нього була аудієнція з імператором на 1,5 або 2 години. Віч навіч вони говорили, після чого він написав свій твір «Полтава», до якої я маю стосунок. І для мене це дуже таке, знову таки, моя серйозна історія своя, бо я з Полтави. І тепер стало зрозуміло, як він, ну, де взялися наративи знищити Мазепу, прославити Кочубеїв, написати цей ідеологічний твір Полтава, бо Пушкін був в засланні. Його ж вигнали нахер в Бессарабію туди, сиди пий вино з молдаванами, там, умовними. То ні молдаванів не існує, ми ж знаємо, що це румуни. От. І потім його ще вислали, і в Крим його вислали, звідки взялися всі ці твори. Він же не так довго жив. Але от бурхлива його діяльність і дописи, він писав по ночах. Він міг за одну ніч написати свій твір, він так і робив. Ну, за 2, окей. Блін, так це Арестович, виходить? Це, от, ти бачиш, як воно перегукується, але він писав. І всі його цигані шумною толпою по Бессарабії качують, воно написано там за дуже короткий період, як і всі твори Пушкіна. Це в нього емоційний якийсь, типу, я не знаю, що він там вживав, це не мої проблеми, його. От. І він писав, так з'являлися твори. Він їх наплодив до фіга і більше. А Полтава – це суто ідеологічний твір, який замовлений був імператором. І це він написав. А далі вже цитують. А далі цитують, між іншим, зараз, цитують русські воєнні, правда, не зовсім русські, тому що там і узбек, і армяні, там, оце от ОДКБ. Вони цитують Полтаву, яку написав Пушкін на замовлення імператора, тому що він хотів повернутися додому, з заслання. І він написав Полтаву, і його повернули. Після чого він, значить, в нього опинилася програма «Хуй позвав в дорогу»,
І його застрелили на, в принципі, ви знаєте де, Дантес. А причому це друга спроба була. Це все написано в Вікіпедії, я нічого не придумую. Він до Дантеса намагався домахатися, з першого разу зупинили, ліквідували, а з другого разу Дантес його замочив. В чому прикол, я не знаю. Може йому набридло жити тоді. Але зробили з нього, і вдумайтеся, якщо у нас є класик української мови Котляревський, то він зібрав докупи літературні норми у творі Енеїда за 100 років до Пушкіна. А я не пам'ятаю, чи я публічно розповідав цю історію чи ні. Ну, хто вже чув, вибачте, хто не чув, вам сподобається. Це в контексті, запросити сюди хороших русських. 2015 чи 2016 рік грузинський ресторан біля офісу громадського телебачення на Арсенальній. І я повертаюся зі зйомки, а з грузинського ресторану виносять бухого просто в стані ізоленти Ілью Азара. А я думав Пушкіна. Великого демократичного журналіста опозиційного, який кричить на всю горлянку в Києві під час війни «Росія, Росія, Росія». Його пакують в таксі. От після цього для мене, от ця вся російська демократична журналістика фактично її закінчилася. Ну, вона в мене раніше скінчилася, я не знав, на що всі тягнуть їх сюди, в тому числі і Грішин. Цим грішив. Грішин грішив. Ти сам це прекрасно знаєш. Ілля Азар, я його віз додому. Коли почалася «Медуза», я кажу, а що у вас за йобнутий логотип? Оце взагалі, що це за фетиш на фашизм? Таким шрифтом написати, що «Медуза». І зараз тільки Рома Цимбалюк зрозумів, що «Медуза» – це гівно і називається «Піздуза». Ну, менше з тим. Тоді мені і так було зрозуміло, Ілля Варламов, якому ввалили в Києві, пам'ятаєш, вони приїхали з якимось напарником, їм там наваляли і казали, що треба захищати журналістів. А ти пам'ятаєш, вірніше, я не знаю, чи ти бачив цей скріншот, коли Варламов в Твіттері написав: «Вот вы зря так пишете о том, что в Украине русских не любят. Вот мне за 3 месяца войны так ничего, ни разу плохого никто и не написал». И тут перший же коммент: «Та ми думали, що ти здох». Прости. Ну, ти ж знаєш, що я наваляв в Твіттері те, що стало потім мемом «Закрий пиздак». Ну, ти знаєш. Да. Але ж не всі знають. Треба людям це нагадувати. Але про грузинів, що важливо, в Харкові, попри те, що зруйнований ресторан, 41 відео, воно доволі таке, знаєш, з гумором і життєствердне. Його треба подивитися. Тому що це історія про Харків, який досі стоїть і тримає оборону, як і багато інших українських міст. Посадку разрешаю. Нас бомбили, мы все равно гуляем. Alba simulera, tudo marateles, oda bezmreni. За Грузию, за Украину. Dolcito margarito, За мир. שמי simulera, amze mam khalkhama, amze sam shofa. Ну, чи не прекрасно? Прекрасно. Воно, звісно, прекрасно, але тут варто сказати, що мені, наприклад, соромно перед грузинами за 2008 рік і за те, як тоді повела себе Україна. Тому що коли на Грузію наступав з чоботом своїм брудним Путін руками цього алкаша Медведєва, Україна сиділа, як зараз сидить решта пострадянських країн, з язиком в одному місці. І дивно було чекати від Грузії, від Молдови якихось рішучих кроків. Хоча, в принципі,
Мені здається, були моменти, коли Україна могла взяти лідерство серед пострадянських країн. І добре, до речі, що з цих випадків зробили висновки хороші поляки, країни Балтії. І працюють зараз на те, щоб Росія не поглинула Україну і не взялася за них. Тому що фактично зараз і Молдова, і Грузія там спротив зламаний. Ну, там в Молдові це є якась така дика обережність. Якщо ми зараз будемо говорити геополітично, то Молдові варто було б просто воз'єднатися із своєю материнською країною, яка є Румунія. І тут в мене немає ніякого там імперського уявлення, але Молдова була відірвана від Румунії свого часу Радянським Союзом. Це просто треба розуміти знову історичні контексти. Молдова, коли кажуть, ну да, молдавський язик, типу молдавська мова, немає молдавської мови. Є румунська мова, є діалект молдавський. Я їх розрізняю поміж собою. Але це одна країна. В принципі, столиця Молдови – це не Кишинів, а Ясси. І Велике князівство Молдовське, якщо воно було, частина його лишилася на території Румунії. І Штефан Челмареш із Финт – це великий господар Молдови, він не обмежувався от тією Молдовою, яка є на сьогоднішній день. І тому мене це трошки дивує, така от історична непослідовність. І, ну, має Санду, яка є проєвропейським політиком. Зрозуміло, що є Гельсінський акт про непорушність кордонів 75-го року, і тому це все дуже складно, але як при бажанні, то Молдова, якби хотіла дуже, вона б могла зрештою повернутися в лоно Румунії. І це непогано зовсім. І тут я навіть не буду далі підтримувати ніякі історичні контексти, там що існує Південна Буковина і Північна Буковина. Північна вона в складі України. І тут дискусії бути не може, хоча в самій Румунії є українські села, там, де є вивіски українською мовою, між іншим, і там прапор України висить. Про це теж треба пам'ятати, що там є досить таке спокійне, толерантне ставлення. Я не перебільшую там якихось чеснот румунів, але так побудована Європа. Так що Молдова тут вона виступає як трошки девіативно, як уламок Румунії, який, в принципі, він стає бідніший і бідніший через те, що це не є сама по собі повноцінна країна, бо це вона відірвана. І це треба теж розуміти. Вона є аграрна, а вся промисловість вона в Придністров'ї, яке анексовано Росією. Вся історія. Тут, знаєш, нема що прикласти або додати. Так що, і це не тому, що я так собі придумав. Я керуюся фактами, і ти теж це знаєш прекрасно. Повертаємося до «Закрий пиздак». Ну так, це Адагамову. Це перетворилося на мем. Це я Рустему Адаганову написав. Було діло. От. Красиво. Так що, тому что то, что сегодня устроили у российского посольства в Киеве, это пиздец и потеря человеческого облика. Що йому мав я відповісти на це все? Я от, Дивись, ну як? Про що ми говоримо зараз? Рустем Адагамов? І тут ми повертатися можемо до Арестовича, до Невзорова. Я просто ведь многие события уже говорила, многих людей оценила через белорусские события, когда еще не была в Украине. И очень дивно, что все эти люди, которые сегодня сюда лезут, очень дивно. И Фейгин, который сидит, Невзоров и так далее. Все эти люди дивным образом в период, когда Россия боролась за свой Северный фронт, за оккупацию окончательную Беларуси, в том числе через пророссийских лидеров, да, мы знаем, про каких идет речь, дивным образом продвигали этих людей. Я очень многое поняла через события Беларуси. И все это совпадает сегодня в пазлы с тем, что происходит с этими людьми, с тем, что я увидела и поняла, приехав. Фейгин
Я дико Це ж извиняюсь. відкрито. Мы знаем, что выборы в Беларуси не состоялись, мы знаем, какая пропутинская была Тихановская. Фейгин с первого дня, везде на эфирах, Франок, Вечерка, Тихановская. Здравствуйте, законно избранный президент Беларуси. Невзоров, который становится и кланяется перед ней. Все это люди не сильно слабого интеллекта. Что это? Агентура или отработка кремлевских заказов? И все идет ровно так же. Невзоров не успевает получить гражданство, как он уже сидит и рассказывает точно так же, что надо побольше сюда таких, как Овсянникова. И Овсянникова же героиня, там у Басмана он сидит, говорит. Ну, вот, Одним вот, словом, вот эта картинка, будьте она видна, она обережні прям вот так. І споживайте обережно, тому що, Так. в принципі, давайте так скажімо, хороших русських не буває. Оце от головна настанова. Нехай у вас не прокидається емпатія, співчуття. А може, ні, не може. Їх немає за визначенням. І навіть якщо вони народилися в Україні, як той самий Ганапольський, в нього було російське громадянство. Я не знаю, може йому дали, там, ну, очевидно, що Порошенко видав, як і багатьом іншим. Але це нічого не означає, тому що громадянством так не можна розпоряджатися, як ним так, вони, нати всі паспорти. Ні. Громадянство – це цінність, це відповідальність. І ніяким Невзоровим, Овсянниковим, Ганапольським, Сергацьковим його давати було не можна. Мені не потрібні такі співгромадяни, які потім мені вставлять ніж в спину, а вони до цього здатні. І в них інший спосіб мислення, просто інший. Я ще раз кажу, на людину впливає середовище. Я зростав все життя в Україні. На мене впливало середовище, попри прізвище. І тому ви мене не переконаєте. Українець – це не в паспорті, це в голові. І це любити свою країну і дбати за неї. Оце от українство. А оці всі зайди, ну, вони нехай йдуть вслід за руським кораблем. От якщо подивитися на Фейгіна, дивись, Демократичний Союз, партія НТС. А тепер дивись на символ НТС. А? Як вам? Ага. Як вам? А я зараз... Народно-трудовой союз российских солидаристов, политическая организация русской эмиграции, издает журналы «Посев», «Грани», а также газету «За Россию», знак МТС, родовой знак киевского великого князя Владимира Святого, изображенный в виде золотого трезуба на белом, синем и красном фоне или в черно-белом исполнении без фона, устав МТС. Блять, что? Вот так. Процитую класика. Ні, зараз ти процитуєш класика, ну просто треба знати історію російського прапора. Історія російського прапора. Біле, синє, красний. Петр І, який потрапив в Нідерланди, обкурився, чи що він там зробив, я не знаю. Він зробив руський флаг, просто відірвав нижню частину і перекроїв, поставив наверх, нагору. Ну, тобто, просто позичив, як позичив, спиздив, як всі москалі це роблять. Прапор навіть. І український тризуб Володимира Великого тепер на біло-синьо-червоному, ну, це якось поміж собою в'яжеться дуже погано. Щось не туди, не в те горло, як кажуть в Україні. А тепер ти давай, Серьо, смоли. Я зацитував класика вже «Геть з України, москаль некрасивий». Все, У що... нас є є це відео з 19-ї, сьогодні вже Катька показувала з... Оно приятно. Так найсмішніше, що ти старе чи нове? Вчорашнє. Вчорашнє? А воно Вчорашнє. під яким номером у нас вчорашнє? Вчорашнє. Номер що? Бо є 19-й, це старе. Ні. Вчора в метро Київському. Ну, номер відео. Зараз. Не виписувала, так? Виписувала от сюди. Та де ж? Та тут ж. От у мене все виписано. Я сідав до ефірів, знаєш, до етерів, точніше. Мені щось слово етер. Я тут хочу додати позитиву. Я тим не пишаюся, але я полюбляю один коктейль, 30. який дуже любив Лібовський. Називається він, всі знають як.
І я оце як повернувся з Донбасу, я ж їду через Дніпро зазвичай, і я в барі в якомусь вже після якоїсь чарки попросив цей коктейль. Вони кажуть, ми його не подаємо. Кажу, назвіть по-іншому, ми його не подаємо. Кажу, ну дай, ну вот же ж у вас є вот это і вот это, змішати. Ми його не подаємо. Ага, 32. Та, 32. це правильно, тому що у людей відбувається внутрішня, ну як трансформація? Несприйняття. Я ж кажу, з мого боку, це ніколи знов і ідіть, ходіть, бродіть, я не знаю, де хочете, будьте. Ви для мене просто вже не існуєте. От просто вас немає. Я не знаю, про що з вами говорити. Тому що це називається ціна людського життя. Ну ти знаєш, за що я говорю, я не буду зараз. Тому що для мене це такий серйозний, дуже серйозний удар, і я ніколи не пробачу. Так що, а вчора та сердючка в метро, 32 відео, вперед. С Украины москаль не красив, с Украины, с Украины москаль не красивый. Так, з одного боку смішно, з іншого треба знати Данилка, його трансформацію, його пієтет до Пугачової, Галкіна, до цієї всієї російської херні. Він там загравав з Лукашенком на Слов'янському базарі, якщо ви забули, та? Там з Путіним, ну з усіма. І ось уявляєш, що мало статися, щоб Андрій переосмислив. Ну, тому що для мене це простіше було. Переосмислити. Ми ж всі з Полтави, там, я ж кажу, що на мене вплинули дуже сильно свого часу там Тарас Шамайда, Рома Кульчинський, які я, причому російськомовний був. І от вони вплинули аж до того, що я перетворився от на того, кого ви бачите зараз. А Данилко приходив до нас в газету «Комсомолець Полтавщини», тому що він постійно брав інтерв'ю групи «Фрістайл», «Больно мені больно», «Не унять эту злую боль». От. І це все з одного все росте. Розумієш? І тут в мене переплетіння таке, що ховайся в жито. Якщо почати розбиратися, то почне трусити, як Тарасову хату. Данилка мне сподобается. М? Мне он очень нравится. Я Кто? верю, ну, Данилка. Я вот, понимаешь, подожди, я вижу трансформацию искренне, но во всяком случае я в нее верю. Это что касается Данилка. А можно я Ні, так новости просто я ж читаю? його знаю Ну, особисто ну, тогда. з 90-го року. Ти уявляєш? Так, з 90-го. І Андрій в цьому плані можна було б і раніше. Можно было. Тому що, а зараз воно не дивно. І геть з України москаль не красивий. У нього ж це було, це номер 19 відео, це ж старе. Воно нічого нового немає. Давайте ще для контексту покажемо 19. Кажуть, 19 не то. Ну окей, нехай. А вот у нас есть новина от Андрея Мельника. Немецкое ПВО «Ирис-Т» защитит города Украины через несколько лет. А Киев в октябре. Немецкая система ПВО «Ирис-Т», которую ФРГ передаст Украине уже в октябре, поможет прикрыть Киев, а через 3-4 года обезопасит другие города и важные объекты в Украине, сообщил посол Украины в Германии Андрей Мельник. В октябре, а потом 3-4 года. Або в середу, або в жовтні. Де ж це відео дивлюсь, сердючку під номером що? От, Серьож. я ж просив підписувати відоси, якщо ви з Ютуба їх берете. Аж злість. Злість бере, То злість. было бы смешно, когда бы не было так грустно, но я даже не знаю, что тут обсуждать. Мы уже про Німеччину столько говорили. Так а що там говорити, якщо, якщо воно так. Німеччина, вона закомплексована Меркель. Знаєш, Все от воно так. очень плохо. Тут просто найгірше те, що ми дуже залежні від того, в яких об'ємах і що саме буде постачатися з країн Заходу, з Європи і зі Сполучених Штатів.
Всі так, вибачте, сублімують на оці реактивні системи залпового вогню, типу МЛРС, чи як вони там. Але треба подивитися, скільки їх буде. Аж, по-моєму, 12. Ну, окей. Плюс ще треба дивитися, скільки чого іншого нам постачають. Плюс треба дивитися, з чого нам його постачають. У нас же ж ми чомусь рішили, що типу, ми такі класні ребята, ми ж отут боремося за свою незалежність, і всі за нас впряглися і будуть нас підтримувати попри все, а так не буде. В Німеччині 200 з чимось танків, в Великобританії 200 з чимось танків. З чого і що вони будуть нам постачати? Щоб купити щось, спочатку продати. Сергій, я не знаю, скільки в них танків насправді. Просто я не знаю. І оце те, що розганяється зараз останнім часом, оці от наративи, що, а ви знаєте, Заходу то воювати нема чим. Я не схильний це поширювати, тому що там згадували про газету «Індепендент». Знаєш, так? Це от вчора, позавчора було. Газета «Індепендент» належить Лебедєву. Це ФСБшник російський. Тут газета «Індепендент». Я тобі не кажу про їхню статтю. Я кажу про те, що я особисто дивився і рахував. І для того, щоб це все постачалося, воно повинно вироблятися. Для того, щоб воно вироблялося, воно повинно бути сплачене. Ну, Сергій, тоді виходить, що, розумієш, це деструкція НАТО на поточний момент. Що там 200, тобто у них немає зброї, ти хочеш сказати, в НАТО немає зброї, це оборонний альянс, на кого він сподівався? На Штати тільки? Ну так подивіться коефіцієнт військової техніки. Там фактично ж є кілька китів, навколо яких є типа саппорти. Ну, ще станом десь на березень-квітень, наприклад, Естонія нам постачала мало не третину всіх гранатометів, які... Відсотковому відношенні, скажімо, країни Балтії, там найближчі сусіди, вони роздягаються. Ну, тобто, відсотків на 30 віддають своїх озброєнь. Тобто, це називається стриптиз військовий. Але це дивна штука, як війна в Україні, вона оголює реальний стан справ, якщо це так, якщо припустити. Тому що Друга армія світу виявилася не Другою армією світу. Щось, знаєш, так невдобно виходить. А НАТО, яке, з яким змагається ніби Друга армія світу, виявилося теж, якщо такий стан справ. Так, абсолютно. Так і є насправді. Тому що, за великим рахунком, коли немає гарячої стадії війни, є холодна стадія війни. Так вони що, вийобувалися? І ті? Так. А всі ці навчання, це що, по-твоєму? Це просто вимахування одного індика поперед другого. Ну, я на навчаннях був, і мене, я ж казав уже, там Сибріз ми їздили, і вони мене вразили, там злагодженість і праця різних армій, по перемову грузини, молдавани були, англійці, американці, там інші, хто там брав участь. Але тут треба ще згадати, що українська армія протягом останніх 5 років на всіх спільних навчаннях давала союзницьким військам такого тягла, що вони були просто в ахері. Ну, наші виглядали абсолютно аналогічно до натівської армії будь-якої. Мало того, що виглядали, вони ще й такі операції проводили, що зрозумій, навіть військові воєнні стандарти у нас, вони певною мірою навіть вищі. Це радянський спадок, але, наприклад, коли там британці бачать, який марш-бросок робить українська десантура в повній снарягі, вони на них дивляться і кажуть: пацани, а зачем ви це робите? Так нельзя робити, ви ж вмрете. Серце, що, зачем? А для наших це, так в порядку вещей. Дивись, я не буду продовжувати, тому що нам тут навіть роблять зауваження, знаєш, причому так, не літературно казати. В НАТО є зброя, припиніть цей піздьош. Нікоманренер. Я не працюю в штаб-квартирі НАТО, мені важко сказати. Я до коментатора, надсилайте, запаковуйте, беремо все. Мельничук, ти прекрасний. Сергій просто для розуміння, він якраз син дипломата, і тому він цікавиться міжнародною політикою, не як в силу обставин.
Так от, десь так. І тому, вибачте, так є. Отакий от Мельничук, у нас іншого для вас немає. Коли у вас буде Гамарджоба знову з Бачу, от в етері, ви можете це щось зробити нарешті? Ну, хоча б раз на місяць, я не знаю, там, хоча б якось спонтанно. Ясно. Я Дякую. спитаю в Абісаломовича, але мені здається, що він, ну, там, йому важко, він виснажений. Але я спитаю, я обіцяю спитати. Та я з ним вчора говорив по телефону, я розумію. От, якщо можна, відпустіть мене, будь Ми ласка. тебе можемо відпустити, не страшно, і відпускаємо тебе під акомпанемент Вірки Сердючки, 50 відео, старе. Повертаємося до першоджерел. Сергій Мельничук, дякую. Я бачу, що я тебе перетримав, бо ти до 17-ї просив. Це окей. Успіхів, натхнення, і ми покажемо твій відос сьогодні. Черговий. Як піротехніки знешкоджують вибухівку. Ну, так, по-перше, не мій, це наш. У нас Ну, велика- ваш, Ukrainian Witness, все на правильно, це. український свідок. Підписатися на цей канал дуже важливо, необхідно і кинути на Patreon, якщо у вас є така можливість. Все, будь здоровий, слава Україні. Героям слава. Молодець. І сердючка стара. Це цікаво, що помінялося, що не помінялося. Тому що це зовсім старе відео, 50-те, свіжоскачене. Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий. А что поменялось? В Андрія помінялося. Так. Так, в принципі, номер той самий. В Андрія помінялося, ну, з його риторики, я просто читав інтерв'ю, що це не сприйняття всього того, що було до. Ну, і це ж круто. Ну, Ну, круто. Я ж почему и говорю, я же тоже его ціна читаю все время. висока. Высокая. Высокая. Ну, такая эволюция. Она не у всех быстро, не у всех сразу. Маркуса будем глядеть? Нет. Я не знаю, просто я тебе не виписував. Ну, мы просто уже... Мне не хочется бесконечно крутиться про Фейгина, но у нас есть очень коротенькое видео Маркуса Валерия, где он говорит о своем небольшом взаимодействии с этим персонажем. Окей. 50 пеш. Ну, якщо і є, то це настільки невелика кількість представників Російської Федерації, що їх можна списати на статистичну погрішність і не зважати на них. Я коли пишу чи щось знімаю, у мене все там максимально однозначно, що росіяни – вороги, без виключення. В приватному порядку, можливо, для якогось окремого росіянина і можна буде зробити виключення. Але я ж кажу, це настільки невеликий відсоток, що на нього можна не зважати. Ліберали. Є такий Фейгін, здається, та? Фейгін, журналіст ліберальний, за Україну, всі діла. Він мене заблокував в Твіттері, бо я йому писав, що він русня. Він там, коли це давно було, ще коли в Білорусі починалися мітинги, тільки починали. І там я знайшов в Твіттері якусь сторінку, де, ну, типу, у мене в стрічці з'явились повідомлення, що хтось лайкав або відповідав на якісь твіти щодо цих мітингів. І з цієї сторінки там з'являлося одне, друге повідомлення про те, що потрібно робити білорусам. От. І по цим повідомленням було зрозуміло, що пише росіянин. Там дуже було багато повчань і порівнянням з Росією. Це виглядало огидно. От. Я написав, що він русня, хай закриє рот і не вчить інших, що їм робити. Слово за слово, типу, і він мене заблокував. Потім я дізнався, що це ось от славнозвісний російський ліберал. Але суть в чому? Що я не бачив обличчя, бо у нього в Твіттері не було фотографій, і він не був підписаний як Марк Фейгін. Я це до чого кажу? Тобто, якщо дивитись без фотографій і без імені, то його риторика нічим не відрізнялася від риторики рядової русні з комплексом імперськості. Русня
вона завжди русня. Називає вона себе ліберальною, неліберальною, фашистською, неважливо. Квінтесенція цих людей залишається руснява. Я Так. уже себе оставила это видео, я сейчас В вспомнила повному о нем. обсязі це Так. Ukrainian Witness, якраз це YouTube канал Сергія і його колег, український свідок. Вони з Валерою Маркусом, який змінив, між іншим, прізвище, написав книжку «Сліди на дорозі». Якщо у вас є можливість її придбати, якщо вона продається досі. Бо я читав не книжку, а рукопис. А я тебе напомню, что Валерий Маркус давал интервью для Миновита, хотел поддержать. И именно в Скрипин... у нас з ним складні абсолютно стосунки. Вони зрозуміло, чому складні, але це не треба виносити на публіку. Ми самі з'ясуємо. Він мені не ворог, і я віддаю належне, що він молодець, великий молодець. Мало того, що він воює від 2014 року і знову на фронті. Видав книжку і поламав книжковий ринок. Але просто якщо ви купите книжку, там є в передмові моя оцінка, бо я читав рукопис на комп'ютері, те, що він мені надіслав файл, і от, власне, кажу, що воно того варте. От це про трансформації людські, щоб Данилка сюди раптом приплести, хоча воно не в'яжеться поміж собою, бо він же ж з півдня України, Валера. І в нього складна досить доля, і вона книжка частково автобіографічна. І як відбувалася і трансформація людини, тому що він про початок війни в 2014 році сказав, так нам говорили, що вони не нападуть, що вони не вороги. Нам було складно усвідомити, що от на нас ідуть росіяни. І треба стріляти. Я розумію. От вам просто трансформація, яка відбулася. І багато інших речей. Так що ви не розслабляйтеся, війна не скінчилася, і що найголовніше, припиніть страждати оцим політичною кон'юнктурою, конкуренцією. Я зараз не бачу просто простору для цього всього. І Арестович, давай, до свидання. Я такого, чесно, не очікував, таких тез. Але тут в мене вже сприйняття скінчилося. І толерантне ставлення. Так воно не працює. Тим більше з Фейгіним. У мене є одне відео, і воно, ти знаєш, тут це, його треба подивитися, воно довге досить. Якщо я не помиляюся, воно з Грузії. Там є такий, мені, чесно кажучи, невідомий, я не знаю, хто це, Георгій Вашадзе. І він дає інтерв'ю на вулицях Тбілісі. Воно досить велике, 11 хвилин, 31 секунда. Якщо я не помиляюся, це таке 48, так? Давай подивимося. Його варто подивитися. Бо він, в принципі, у нас думки тотожні. Тобто ми з тобою так би само відповідали, але от він працює, він член парламенту Грузії. От я йому написав, що може якось вас включити в етер, поки що відповіді немає. Але це цікаве інтерв'ю. Дивимося. 48, так? Що, Саша щось пише, напевно. Я знову помилився з відео, з номером. Ні, це можна на весь екран, на віконці. Добрый, как вас зовут? Георгий Вашадзе. Как относитесь к тому, что сейчас так много русских переезжает? Я думаю, что русские не должны бегать со своей страны, они должны бороться против того режима, который там есть. Так что мы все должны сделать, чтобы, так сказать, демократическую часть России оставить внутри страны, чтобы они реально поменяли власть. Всем надоело Путин, всем надоело империалистическое, так сказать, все это, что происходит. Мы просто хотим нормально жить. И думаю, что если просто все русские будут убегать из России, да, никто не останется, который поменяет вот этот, так сказать, тоталитарную ментальность, который сейчас там. И, к сожалению, хочу сказать, что реально происходит так, что
Советский Союз рушится сейчас. Россияне должны сами для себя решить. Или они становятся частью цивилизованного общества, или они будут, как Северная Корея, жить в закрытой стране, где их закроет не Запад, не Грузия, не Украина или кто-нибудь. Их закроет Путин. И их закроет тот режим, который сегодня есть в России. Так что моя рекомендация для всех: оставайтесь внутри страны и меняйте свою власть. Надо бороться. Я бы ни в одном случае не уехал бы из Грузии, если бы у нас был бы такой режим. Люди выходят, их сразу же садят уголовные сроки. Выходите. Ну, что поделаешь, надо бороться. Я думаю, что если посадили других, а остальные будут оттуда бегать, что? Это что значит? Если вы соратники, если вы боретесь за свободу, за свою страну, вы должны оставаться там, и вы должны бороться. Иногда сажают. Сажали и в Грузии, сажали при Советском Союзе, сажают и сейчас тоже. Но мы боремся. Мы боремся и должны бороться до конца. Поэтому я не очень понимаю тех россиян, которые решили свою страну оставить, так сказать, Путину и этому быдлу, который сейчас правит там страной. Должны бороться до конца, чтобы вы освободили свою страну. Или же или выходит так, что реально никакой двух Россий не существует, существует только одна Россия, которая империалистична. Так что вы должны все бороться. Вернитесь обратно, если от нас будет помощь, скажите, мы поможем. Понял. Скажите, пожалуйста, ваше отношение сейчас к ситуации между Россией и Украиной, к этому конфликту? Очень однозначно. Россия – это страна-агрессор. Россия – это, так сказать, новое поколение фашизма, который в 21 веке мы видим посередине европейского континента. И думаю, что мы это хорошо знаем в Грузии. В 2008 нас бомбили. Я был здесь, когда меня бомбили. Я был в Киеве, когда Россия начала войну. И я уже 2 раза проходил через это. Я собираюсь в Украину вернуться. И я думаю, что настало время, чтобы сейчас мы довели эту борьбу до конца, чтобы раз и навсегда и мы, и будущее поколение освободились вот от этой непонятной и неприемлемой империализма, который сейчас творится в головах у людей, которые в Кремле. Так что Россия виноват, Путин лично виноват в этом, Путин лично виноват в геноциде. Россияне, которые сейчас во власти, и все, которые поддерживают эту политику, они должны посмотреть в глаза тех украинцев, у которых убили детей, жен, стариков, дедушек, бабушек, вот которых сейчас бомбят. Вот надо посмотреть им в глаза и потом подумать о том, что творит власть в России. Вот это очень важно. Вы уточнили, что хотите вернуться обратно в Украину. Да. Что у вас там? Родственники, друзья? Я просто хочу поддерживать народ, который борется за свободу, потому что думаю, что это борьба и Грузии, это борьба и всего цивилизованного мирового сообщества, и это борьба в том числе той поколения, в том числе того маленького части россиян, который, несмотря ни на что, так сказать, громко противостоят тому фашистскому сценарию, к которому ведет мир Путин и его окружение. И я думаю, что если кто-то говорит там, что это православный мир, никак не связано это с христианством. Христианство не говорит, чтобы бомбить и убивать детей, и чтобы насиловать женщин. Вот это сейчас происходит в Украине. То же самое происходило в 91-93 годах в Южной Осетии на территории и в Абхазии. И тогда россияне давали оружие и привозили боевиков, чтобы это происходило с грузинами. В 2008 то же самое происходило на оккупированной территории Цхинвали. Мы просто одно должны россияне все понять, и я хочу к ним обратиться. Люди, мы единственное хотим. У нас есть право нашего выбора. Мы хотим жить в свободном, демократичном, развивающем стране. Мы не хотим быть частью никаких империй, никаких Советских Союзов и никаких, так сказать, диктатур. Просто мы хотим нормально жить. Вы это не даете. Вы нам не даете нормально жить. Просто очень простая вещь. Я хочу жить в своем Тбилиси. Киевлянин хочет жить в своем Киеве.
кто-то хочет жить в Буче, кто-то хочет жить в Мариуполе. А вы к ним приходите, вы говорите, что нет, вы сегодня будете не петь, а танцевать. И если не будете петь, я буду вас убивать. Вот, очень просто, если покажем, в этом и есть суть всего этого вопроса. Так что, пожалуйста, всем россиянам, которые уезжают оттуда, вернитесь обратно и боритесь за свою страну. Вы должны вернуть себе свою страну. У вас отобрали страну. Отобрались. Путин у вас отобрал право свободного, так сказать, героям слава. Путин у вас отобрал право нормально жить. Путин у вас отобрал право мнения, право свободы слова. Путин у вас отобрал громадную экономическую возможность, которую вы могли бы достичь без этой коррумпированной тоталитарного режима, который сейчас в России есть. Так что все очень просто. Боритесь до конца. Весь мир будет вас поддерживать. Я лично гарант того, что вся Грузия вас будет поддерживать. Весь цивилизованный мир будет вас поддерживать. Путин проиграет эту войну. Но вы, россияне, должны до конца выиграть свою страну у тоталитарного режима, который сейчас в вашей стране. Если вы не выиграете, Путин еще 30 лет не сможет, и никто другой, если будет там, убьют Путина, в этом режиме еще новый Путин появится, Путин 2. Этого не имеет большого значения. Но еще раз должны вы понимать, что если вы реально сейчас не решите вернуть себе в руках свою страну, вы будете, и ваши сыновья, и будущее поколение будут жить в Северной Корее. Не из-за того, что Грузия для вас закрыла границы, не из-за того, что Украина для вас закрыла границы, а из-за того, что Путин вас не будет выпускать. Потому что каждый человек, он будет выпускать и в Грузии, и в Украине, и на Запад, и потом будет этот человек возвращаться обратно в стране, это будет как бы посол свободы. А послов свободы, как обычно, тоталитарные режимы не допускают. Так и произошло с Северной Кореей. И сейчас пока что Россия стоит по той линии, по той направлению, где сейчас Северная Корея. Надеюсь, что в какой-то момент вы проснетесь. Какие последствия, думаете, закончится это для России? Какими последствиями закончится это для России и Украины? Я думаю, что последствия уже громадные, очень негативные для Украины, для России. В первую очередь, давайте скажем, для Украины это просто человеческая трагедия. Это трагедия семей, это трагедия людей. И эта трагедия вызвана той агрессией, которую Россия там творит. Как могло бы так произойти, чтобы россияне стали как бы на глазах у всего мира убивать украинцев? Как возможно было это заставить сделать? Вот у меня вот очень простой вопрос. Как возможно было это заставить? Пусть не говорят никаких аргументов, почему это, что за денацификация, что-то денацификация, о чем вообще идет речь. У всех есть свой выбор, еще раз говорю. У нас есть свой выбор. Вы нам не даете нормально жить. Мы хотим жить, а вы говорите, нет, вы должны умирать. Вот в этом суть. Россия проиграет эту войну. И режим начнет закрывать все больше и больше всех свобод, которые сейчас существуют в России. В том числе даже они дойдут до самого малого бизнеса. Вот маленькая лавочка, которая у вас стоит на каком-то переулке, который, не знаю, продает семечки. До них дойдут, и их начнут контролировать. Вот это будет режим России, если русский народ не вернет себе обратно свою страну. Надо вам вернуть обратно свою страну. У вас отобрали страну. Вы сейчас оккупированы. В первую очередь оккупирован российский народ. В первую очередь оккупирована Россия. Путиным и режимом, который там есть. Вы должны вернуть обратно в руках свою страну и стать частью цивилизованного сообщества. А то все хуже и хуже будут последствия. Десятки миллионов людей будут выезжать с России. Там останутся только коррупционеры и пенсионеры, к сожалению, которым нигде будет выехать. Молодое поколение уедет с России, и так опустошенные регионы еще больше будут пустеть. И просто на кормушке будет сидеть какая-то верхушка. Но в какой-то момент это тоже закончился. Так же, как и закончился российский империализм в начале 20 века. Просто там произошла большая ошибка, что вместо российского империализма мы получили Советский Союз, который был империализм с тоталитаризмом еще, и который был еще хуже. Сейчас такого
никто не допустит. Цивилизованный мир не допустит. Мы в 21 веке. Все знают. Кто, все знают. Так что, кто проиграет, в первую очередь, уже проиграла Россия, уже проиграли россияне, и уже проиграла, так сказать, весь миф, который там был, что, не знаю, там непобедимая армия и так далее. Вы сами видите. Ваша армия бежит из Киева, бежит из Запорожья, бежит, сейчас говорят, в Херсоне. Никакого Херсона не будет, никакой независимой Херсона и части России не будет. И обязательно и Крым вернется, и Абхазия к нам вернется, и Южная Осетия. Без войны. Мы, грузины, не хотим никакую войну. Без войны. Все увидят, где развитие, а где просто, не знаю, там катастрофа, которая там есть. Еще раз, верните, россияне, себе страну. Путин у вас отобрал страну. У вас отобрал государственность, у вас отобрал абсолютно все. Інше. Тобто, да, ми тут про Пушкіна. Про Пушкіна кажу, я що просто інша баба в нього добавлю була. так. Не що Наталя Гончарова, яка йому там, це от все, там, коротше, довго розказуєш. Хер с ним, с Пушкиным, я на самом деле Тут, про него... правда, з Пушкіним, то в принципі лишилося те, що ти сказав. Так, я что же из себя все это выбивала? Я про Пушкина читала, как это, сильно много знаю. Ні, Хотелось так, бы выкинуть это. я зараз не претендую ні на що. Я насправді, мені взагалі дивно, як я жив в цей час, ну, ми ж з тобою десь там плюс-мінус. І знаючи контекст, який нам в голову просто втискали, а ти тепер типу, дізнаєшся, типу, ясно, що брехня, тому що все було побудовано на брехні. Ну, вся от система, ми про що говорили там, весь Радянський Союз він був побудований на брехні. І всі прекрасно це знали, що це побудовано на брехні. Тобто батьки, там, родичі, всі, всі імітували щось. Ну, от їх втиснули в ці рамки і вони щось імітували. І це країна, яка була побудована на брехні. Україна 30 років була частково побудована на брехні. Як би це сумно не звучало, тому що це було продовження тієї практики. Україна 8 років, останні 8 років, намагається вийти з поля брехні. Намагається, тому що, я повторюю, бо у багатьох спрацьовують старі інстинкти. І той самий Арестович є ознакою того самого всього. Не треба нас дурити, як казали, знаєш, зараз для тебе будуть дивні фрази, але знову як, а нам своє робить, для тебе це дивна фраза, так? Вона мені жутко так я із дитинства чув. От, не треба нас дурити, ми ще не п'яні. Це те, що говорили, те, що я чув на вуху серед кола свого спілкування. Розумієш? І та й все, тобто не треба нас дурити, ми ще не п'яні. Тобто в людей фольклор, він відповідав на реальність. Ми нап'ємося, можемо, вам повіримо, це не точно. І там ще купа інших фраз, я їх буду вкидати потихеньку, так. Ну, только единственное, что ты говоришь, что все понимали в совке, вот у тебя в семье понимали. Я предполагаю, что в Украине многие понимали. Я даже знаю, что в Беларуси многие понимали. У мене родина була мама і я, яка в сім'ї. Тобто довкола люди розуміли прекрасно. Так. Тому що старші люди, вони пам'ятали Голодомор. Але їм сказали про це розповідати не можна. Так. Дітей хрестили потайки. В одній церкві, скажімо, в Полтаві була одна діюча церква, і там, власне, хрестили дітей, але не завжди, тому що іноді хрестили просто по хатах. Але всі знали, що це кум, кума, хресний, все, але розумієш? Даже в Беларуси так было, я это помню. Правильно. Но знаю, что в России так не было, понимаешь? Они до сих пор живут Радянским Союзом, большая часть. Як в Росії, я не знаю. Я там не жив, я, к нещастю, не живу і жити не буду, слава Богу, і не хочу. У мене була там знову особиста історія. Ми колись поїхали, мого кума, зараз буде там якийсь хейт стосовно Каськіва, там мій кум Каськів. Тобі це нічого не говорить, українській аудиторії це скаже. Бо він за Януковича дерибанив бабло. Але кумом він став раніше. Я не знав, що він це буде робити. От. І ми поїхали, його запросили на ток-шоу в Москву, якесь ми полетіли. Його не пустили, тоді вже, треба розуміти.
зупинили в аеропорту, а я вийшов з Вахтангом Кіпіані, і ми їхали з аеропорту в центр. Ну, а що робити, якщо тебе випустили? На телек ми вже не підемо, і нас зупиняють мінти. Ну, Угу. а для мене це дуже дикість, ну як тебе зупиняє хтось, ну з якої радості. І я почав там бикувати на них дуже сильно. Так, ви там рот закройте, пожалуйста, що там станція метро Річний вокзал, здається. Не помиляюсь. І для мене це була тоді вже дикість. Тобто різність напрямків розвитку країн, ну, вона тоді мені вона була зрозуміла. Це до Революції Гідності, тобто це поміж 2004 і 2013. Тобто десь там 2008, може, коли Грузія. А вот в этом вся ментальная разница. Понимаешь, для тебя было дивно, а там, ведь оно же все не просто не откуда-то берется. Это рабство, то, что мы говорили, рабство, которое идет с Радянского Союза. Это нормальное общение с так называемой властью для человека, он это терпит. Он так живет и будет жить. Для них это естественное состояние жизни. И эти рабы, дорвавшись до минимальной власти, уничтожают так других і є. рабов. Дивлюсь на Медведєва, на цього, типу, поїзносивши. Я дивлюся, що ти несеш, що ти верзеш. Мене одне тільки лякає в цій ситуації навіть. Не Путін, ні Медведєв, ні Валя Стакан, це все, ну, типу, навіть не вся ця гедота. Мене лякає, що в них є ядерна зброя. От єдине, що мене на сьогоднішній день лякає. І те, що мене зупиняє бігом бігти додому, хоча я дуже хочу додому. Це ясна річ, що це властиво кожному українцю. Для українця, ну, його простір, він сакральний, він важливий. От твоя хата. Я хочу до Киева, а ты говоришь, я представляю, как. За 2 года это для меня стало моим местом. Ні, твоїм містом, бачите, от вона вчить українську поступово, ті, хто сумніваються. От, власне, а я уявляю, як тобі тяжко може бути, бо ти виїхала з Мінська, там, де є твоя хата, та? Вона ж є. Уже нет. Уже немає? Тебе що, забрали? Все забрали. Кроме свободы. Она дорогого стоит. Я не раз задавала себе вопрос в связи с Машей, сейчас буду откровенно там, да, что я ее там ввергла. Мне писали это некоторые люди в потерю чего-то. Маша получила свободу, она вырастет в свободной стране. Я этим счастлива. Все остальное можно приобрести. Я с ужасом думаю, что если бы сейчас Маша пошла бы в какую-нибудь, знаешь, в школе сидела бы, я бы ей дома говорила, а вот это не говори, выходя на улицу. Ну, так було в мене. Що мене було в Радянському Союзі так і було. Я ж кажу, що там була фальш. Люди все прекрасно розуміли, але не можна було в школі, щоб ні пари з вуст. Не дай Боже, ти це скажеш. І націоналізм, він квітнув потайки насправді. Але він був, ну як націоналізм, в хорошому розумінні він побутовий. Тобто це звичаї, традиції. Я вже неодноразово розказував про бабу Христю, яка сказала, як не буде куті на столі, то я за стіл не сяду. Ми малі були і не розуміли, що це Різдво. Слава Богу, що був сніг, багато снігу, і ми оце от через сніг пішки в хату, ну там святвечір. І вона сказала, не буде куті, я за стіл не сяду. І сіли за стіл, коли була кутя. Що таке кутя, ми не розуміли. Чи воно врізалося, уявляєш, наскільки врізалося в пам'ять. Так? А вона була, бачу, принципова в цьому плані. Як і багато інших речей, які ти потім в'яжеш поміж собою, як, от, просто як вузлики такі. От в чому справа. Це Радянський Союз не винищив, просто зараз це винищити неможливо. Я коли говорю про окуповані території, то все ж на що ми дивимося. Тобто там у людей це вже зовсім інше сформоване. Світосприйняття, у молоді інше світосприйняття. Я уявляєш собі там 18-річна там, людина, до якої приходять русські солдати і починає розказувати всяку хуйню. Ну, так Маріуполь зараз, дивись, 41 відео, пропаганда. Вони поставили телеки там.
пересувні. От 41-го, давай подивимося. Віконці. Не треба це на весь екран показувати, бо це гівно собаче. Гівно ми показуємо в віконці. Посадку разрешаю. Ні, це не те. Це в Харків був, 41-й, я, значить, неправильно записав. Маріуполь пропаганда, трошки інше. Там, де вони... Саня, ну глянь, ти ж зорієнтуєшся зараз. Давайте пока, может, вы... Ми можемо показати оце, от, те, що я вивів на екран. Да, я сейчас как раз после грузинского, не помню фамилию, ну, после вот этого замечательного человека, где он говорит про борьбу, а мне вспомнилось... Я сегодня ролик сняла на эту тему, еще, правда, не выложила. На канале Миновито. На канале Миновито. Подписайтесь, да, подписайтесь, будет очень интересный ролик. Я тут захожу на белорусскую так называемую сейчас, для меня это все сейчас Белсат, все так называемое, да, оппозиционное. Ну, так называемое, да, я тобі можу підтвердити, що це так называемое. И читаю, позавчера самопровозглашенный, там, у нас есть самопровозглашенный президент, а есть еще самопровозглашенный лидер белорусской оппозиции, который на самом деле никакая не оппозиция, а конкурент просто Луки. Я розумію, що ти її так будеш так, підтримувати, но тут ми кричали про допомогу. Да, я ну, давай ти читай. Да. Мы кричали про допомогу, але нас амаль не чули. Она выступает в Сейме Литвы. Ты можешь прочитать всю цитату? Мы кричали про допомогу, але нас амаль не чули. Калі б мы тады спынілі Лукашэнку, Беларусь бы не стала плацдармам для Пуціна у яго нападзе на Украіну. Калі б мы тады перамаглі, прадмесці Кіева не былі б зруйнованыя. Расійскія войскі не разрабавалі б Чарнобыльскую АЭС, а тысячы мирных людей з Бучы, Бородянки, Гастомеля былі б живые. Сказала Светлана Тихановская. Даже у меня мову отняло спустя 2 года. А можно спитать, а чем мы кричали про допомогу? Они кричали Евросоюзу, чтобы нам сделали революцію. Не понял, що ли? Ми ж дивилися грузина. Так. От цього, якого я вперше побачив, якого запросив вже на етер, тому що він член парламенту, і ясна річ, що він в контексті, і ми не знайомі. Я тільки сьогодні побачив це відео. Він же сказав, вам треба, росіяни, вертайтеся додому і відстоюйте, повертайте собі свою країну. Білоруси. І я про це теж говорив вже, тут нічого нового немає. Повертайтеся додому і повертайте собі країну. За вас це ніхто робити не буде. І я тобі розказував цю неприємну, можливу історію, коли у нас 2004 рік, помаранчева революція, ми тоді теж були дуже наївні і говорили, світ, допоможи. А світ говорив, це ваша справа. Ви маєте самотужки це зробити. Ви, українці, це ваша країна. Ми ніяк вам не допоможемо. Ніхто не приїде і за вас свою країну повертати не буде. І це, от, власне, було жорстоко, причому це з усіх боків лунало. Але по-іншому не може бути. Ты понимаешь, в чем циничность вот данного выражения? Во-первых, вернуться уже нельзя. И нельзя вернуться благодаря этим блядям. Нет, граница закрыта. Сразу всех, кто участвовал, сразу на границе сажают в тюрьму. Вот благодаря вот этим, мне хочется сказать, на букву «Б». Не треба. Не треба. Нас просять не матюкатися. Так, к чему это все это? К тому, что люди, которые призывали к цветочкам, сливали протесты, уводили, они сейчас стоят и в Европарламенте для того, чтобы снять с себя ответственность, рассказывают. Оказывается, Европа должна была прийти. Кстати, такие же идут обвинения в адрес Украины. Ты не сидишь просто в соцсетях, наверное, не видишь. А что ж Украина у нас закупала у Беларуси топливо, понимаешь? А что ж это? Вот в этот момент имеется наглость об этом говорить. И вот эти люди, которые призывали к Путину, которые сливали протесты, сейчас стоят и в Европарламенте рассказывают про то, что вот, а если бы было. Это цинично. Цинично, погано, а в Беларусь заехать невозможно, закрыты границы. Если заедешь, то только на границе сразу арест. И это было прогнозируемо, если выходить с цветочками. Это было прогнозируемо, если делать то, що зараз делать. арешт, це ясно. Зараз арешт. Тоді, в 2020 році, коли Лукашенко пересрав дуже конкретно,
треба було не розбуватися і вставати там на газетку на лавці, а треба було брати в руки коктейль Молотова. Якби це жахливо для білорусів не звучало, по-іншому не буває. Я про це тоді ще говорив. І полетіло пару коктейлів, після цього це спинилося. Так. А натомість говорили, ми же мирний протест. І у нас те саме було. Якби у нас перемогли оці мирний протест, тому що навіть у нас на Громадському Наташа Гуменюк, женіть її з сяними тряпками, якщо побачите, тому що нікуди не годиться баба. Вона теж казала, що ми мирний протест, Європа нас не зрозуміє, Леніна скидати не можна, коктейль Молотова кидати не можна, правий сектор – це ультранаціоналісти, нацисти, вона говорила. І це таке було ліве крило у нас тоді. І добре, що воно не перемогло. Тому що були інші люди з інших міст, які йшли і навмисно взувалися в дуже міцне взуття Caterpillar для того, щоб не обпалити ноги, тому що Грушевського палало, які підставляли голову під кулі і, в принципі, і були люди, які кидали коктейлі Молотова. А без них би, ми б перетворилися, напевно, на щось подібне на Білорусь, хоча це не так, знову-таки повертаюся до того, що росте, як пробивається крізь все, і тут повторюю свою тезу для тих, хто зараз під окупацією. Головне, тримайте своїх людей поруч і розказуйте, як є все насправді. Що не треба зраджувати Україну, по-перше. Справжню історію України розказуйте про те, хто наші герої. І про те, що Україна повернеться все одно, як би то хтось хотів, не хотів, і в Крим, і на Донбас, і на окуповані нині території. Чому? Тому що, якщо в Радянському Союзі це пройшло через випробування багаторічні, то зараз це, знаєте, якби на нас предки подивилися, вони б сказали, тьфу, що тут робити, тут все ясно. І власне, це відео «Маріуполь пропаганда», те, що вони зараз роблять, 40-ве, я помилився з номером, це у віконце там. Звук. Звуку, я не чую звук. Відео. Ашку. Дякую, Саша, що відео ми не чули, в принципі. Я не знаю, чи чули це в етері. Може, в етері відео без звука було? Окей, все, відео без звуку. Хоча в мене було із звуком. Не знаю. Неважливо. Вони привозять оці ось телевізори. Великі. Так було, між іншим, в Україні під час Майдану 2004-го, тоді наша Україна возила оці ретранслятори, такі телевізори пересувні, тому що П'ятий канал тоді банили, тобто його там ледь не підпільно дивилися, а П'ятий канал це до мене має стосунок, так? Прямий. І вони зараз возять і ретранслюють оці всі наративи в Маріуполі. В Маріуполі місто, яке знищене, яке перетворилося на цвинтар, на величезний. Як ти думаєш, це спрацює? Ні, звісно. Ні. Телевізори їх не спрацюють. Вони думають, що так воно... Не спрацюють. Кстати, в эту же тему. В оккупированном Херсоне из 250 тысяч жителей получить российский паспорт выразили желание аж 23 человека. Так, я бачу. Бачу? Да, это под страхом, а там ведь страшно. Там очень страшно. Знову таки, вивчаючи всю інформацію там протягом доби, тому що якщо ви думаєте, що ми тут розслабляємося і у нас нічний клуб чи що, ні. Тобто я сидю, вивчаю, читаю дуже багато. В Херсоні страшно, це правда. Але люди в будь-який спосіб звідти виїжджають, і слава Богу, в них виходить.
А те, що там відбувається, це терор, тому що вони перевіряють документи, вони вламуються в квартири, вони роздягають людей, дивляться, чи є татуювання якісь, я не знаю, якби вони трактували мої, ну менше з тим. Тому що за 8 років я знаю історії, коли вони бачили на руці якесь татуювання патріотичне, відрубали руку українським бійцям. І тому тут, знаєте, окупація – це окупація. Це страшно, тому що це нацизм. Фашизмом я це назвати не можу, тому що заплуталися в термінах. Фашизм – це Муссоліні, це трошки інша історія. А це нацизм, це, власне, ксенофобія і імперіалізм, помножений на те, що говорив Грузин, на шовінізм. Це людоненависть. Ну, десь так. От вони, для них українець, або там білорус, або грузин, або молдаванин, його немає, і вони мають бути підкорені. Ну, тобто це вже така історія, яка триває сторіччями. Знаешь, как другая речь для них диалект себя, так и мы для них такой, условно говоря, диалект самих себя. Просто мне дивно вот по поводу этих телевизоров, что ты показываешь. Ну не может быть после того, что произошло, после уничтожения, после смертей, после катований, после пыток, ну не может человек посмотреть телевизор и вдруг раз и впитать в себя в эту придуманную историю. Так они же еще привозят психологов ФСБ обрабатывать, не только телевизоры. Потому что целая такая, знаешь, подготовка. Но я думаю, что все это обречено. Люди попытаются, конечно, выжить, как наши психологи, которые у нас участвуют в программах, говорят, что самое главное сейчас выжить, где-то промолчать, где-то что-то. Если ты не боец, если ты не в органах Лады, но здесь все останется. Так, я про це як кажу, є. що за 8 років Асєєв написав книжку, бо він був в ізоляції. Ізоляція – це завод. Такий був в Донецьку, який перетворили на мистецький простір, а тепер там катівня, там концтабір. І Асєєв був в цій ізоляції, і він написав книжку про це. Почитайте, будь ласка, для того, щоб зрозуміти, що це не впливає на зміну людини, так само, як Сенцова. Ув'язнили і відвезли в Лабитнанги. У мене знову тут особиста історія, тому що у нас у дворі жили там прізвище Чиж. Не так, як у Саші Чиж, це інші Чижі. І в них родичі жили в Лабитнангах. Тобто я то знаю, де це. Тому що вони приїжджали, вони приїжджали як голодні, взагалі геть голодні. Тобто онучка їхня була доправлена в Полтаву, і вона, коли бачила черешні, полуниці, те, що для нас, в принципі, є абсолютним побутом, і те, що от за вікном росте абрикоси, те, що вже неодноразово говорив, для неї це дикість і взагалі якесь диво. От вона розказувала про свої Лабитнанги. Тому, коли Сенцов розказував, що там, то для мене це не було новиною абсолютно. Що там люди, ну, добре, що вони сніг не їдять. А так, в принципі, це жах жахливий, і це були заробітки для них. Так що, коли Сенцов опинився в Лабитнангах, а тепер Сенцов на війні. От була прем'єра його фільму «Носоріг», який ми ніяк не дивимося, тому що мені дуже важко, напевно, буде його дивитися, на Netflix. І там Філя в головній ролі, який теж на війні. Ти уявляєш собі, ну, от всі ці штуки, ну, сплетіння, так? Сенцов, який режисер, який відсидів в Росії, якого звільнили, обміняли, і він пішов на війну. Тут, якби, респектом ти не обійдешся. От, просто сказати, я респектую. Але ви, будь ласка, не занурюйтеся в психологічні драми, в цей лабіринт, тому що кожен робить рівно те, що він може і хоче робити. Але сратися я вам забороняю, просто елементарно забороняю. Сратися всім. І ну, ми скоро вийдемо вже з етеру, хоча вже 2 години. 2 години, так. Нічого, ми собі можемо дозволити більше. Зараз ми послухаємо казку від діда Стаса, але 42-ге відео. Але справа в тому, що цей актор грав в серіалі «Слуга народу», так?
менше з тим. У нас є президент Вова Зеленський. У нас під час воєнного стану вибори неможливі. Ми владу поміняти зараз не можемо. І в мене елементарне прохання, перед тим, як ми послухаємо казку від діда Стаса. Вова, можна вигнати к хуям всіх твоїх помічників і радників, які рулять не туди. Ну і Арестовича теж вже. Хай буде сам по собі. Я таку свистопляску не замовляв. Так само, як і Сашу Ткаченка і Гетьманцева. Любі хлопчики і дівчата, вже вечірня йде зоря. Час нам казку розпочати про Іллю Богатиря. На Русі він був героєм, вилися дівчата роєм, лома гнув заради сміху. Прутнем міг колоть горіхи. А коли війна настала, на печі Іллю застала. Вирішив повоювати, щоб добра награбувати. Вот припру біде в сортир, докажу, що богатир. Думав, з квітами дівчата його будуть зустрічати. Піднесуть і сіль, і хліб, і уже за пару діб він в Дніпрі помиє ноги, відсвяткує перемогу. І не відав молодець, що на нього жде пиздець. В Україні, боже ж мій, і дерева рвуться в бій. Тут загарбникам труба, комплекси, вільха, верба так під Києвом накрили, аж 3 дні труси сушили. Драпали вони капець, аж на Сіверський Донець. Навели мости, спішили. Укри з гаубиць вмочили, понесло Іллю з понтоном. Шкода, що гівно не тоне. Та в наступному бою карма віднайшла Іллю. Джавелін пальнув, як тирі, не добіг і до сортира. Ой, спасіть, пацани! І таке наклав в штани. Зрозумів, що час спасатись. Але як в русню вертатись? Загород загін позаду, там абреків б'ють за зраду. Самостріл не варіант, це ж одразу арештант. І почав Ілля гадати, шкоди як собі завдати. Цвяхом колупав у носі, клеїв дупу, щоб зрослося, пив соляру антифриз, сподівався, епікриз вийде спід або цироз. А напав лише понос. Їв з мазутом голки, леза, у вуха пхав кору берези, прутня в вулик впер і закляк. Бо назад уже ніяк. Дід бджоляр наставив вила, заграєш до бджіл мудила, тут у нас один закон, вила в дупу і в полон. Під конвоєм до сараю, там таких у діда зграя, не бійці богатирі, мародери упері. Вас цікавить, що там далі? Я відразу до моралі. Землю, хто свою боронить, той герой і богатир. А загарбник завжди буде боягуз і дезертир. І чекає всіх розплата. Отака хуйня, малята. Не знаю, чи нам прилетить, тому що ми не домовлялися про використання цього відео. Не міг собі не дозволити таке, знаєш, задоволення. Кажуть, що ось Баклан Житомирської області, якщо що народився. Ну окей, нехай буде, це його не робить гіршим, це актор. Актор театру імені Франка, між іншим. Так що тут
Що я казати, як воно, звісно. Ну що, Що, хочеш уже завершувати, так? завершуємо. Втомилися 2 години. Та що там 2 години? Ф'ють? П'ють. Можемо подивитися, може бути, відео. Яке? Оно не веселе. Алена, не яке? Ну, скажи, 29-е. 29, я не знаю, що таке А 29, в мене не виписано. Скажи про Аллея що? Манкуртов в окупованому Севастополі. Ні. Не будемо? Ні. Ми, напевно, зараз просто завершимо, як завжди, Білкою. Тож приємно було. Тарасом Білкою, який розбирає психоемоційні стани наполегливо. І сьогодні 108-й день. Це багато, насправді. І тут я шукаю слова просто, що знайдіть собі сили триматися і зберіть себе докупи. Ну, принаймні для мене це була задача номер 1 останні 2 дні. І вам бажаю теж вистояти і йти вперед, тому що іншого шляху у нас немає. У нас є Україна і це наша країна. Власне, тут без агітації. Все буде Так, Україна. Все буде Україна, це 100%. Зараз дивимося Тарасу Білку. Вам дякую за те, що ви дивилися, ставите вподобайки і підписуєтеся на канал. І слава Україні! Героям слава! Добрий ранок. Ми з України, Запоріжжя. Не з цим стоїм їбашем, і це вже 108-й день повномасштабної війни українців, нації воїнів світла проти споклюженої мразоти, яка називає себе русські терористи терористичної організації Росія. Розбираємо психоемоційні стани. Дякую традиційно кожному, хто заповнює анкети. Відтепер є анкети, як ви і просили. Буду постити раніше, до виходу вечірніх випусків «Хронік війни», тому що багато хто не встигав до цього заповнювати. Тепер встигайте, і це робить нашу вибірку ширшою. Багато людей долучаються до цього заповнення з тимчасово ненадовго окупованих територіях. Їм особлива подяка, тому що я розумію, десь інтернету немає, десь і страшно, і не зрозуміло, де сервери знаходяться, але ви тримаєтеся, вам величезна подяка, насправді. Так, 108-й день повномасштабного вторгнення, повномасштабної війни. І сьогодні наш психоемоційний стан треба трошки розкласти. Марлі, йди помагай. Сьогодні наш психоемоційний стан, на жаль, трішки спускається. Я нагадую, в мене немає мети вас надурити або щось таке розказувати, тому пояснюю. Сьогодні психоемоційні стани наші трішки опускаються на одну позначку буквально вниз. Особливих причин тому не було, якихось таких, щоб інтенсивних, дуже пікових імпульсів і тригерів, але це все по накопиченню відбувається, і накопичилася втома трішки, і треба якась розрядка. Розрядки немає, тому що немає елементарної можливості її якось дістати, але при цьому всьому треба розуміти тільки одне. Зараз ми навчилися вже зчитувати свої стани і навчилися поводити себе згідно до тих умов, в яких знаходимося. І тому ми не провалюємося в депресію, хоча цього можна й очікувати, але дуже гідно ми цьому всьому протистоїмо. Натомість, згідно от ваших анкет, я бачу, що абсолютна більшість, це, напевно, 70% відчувають той стан, який називається замкненість. Цивільних стан змученості, втоми і, відповідно, настає замкненість. Теж логічний процес, і це неможливо його уникнути, якщо якось не боротися з цими інформаційно-психологічними операціями, які зараз застосовуються. Ви всі їх помітили вже, давайте розберемося. Таке замкненість, чому це з одного боку непогано, а з іншого боку просто жахливо. Це залежить від типу людини. Непогано, по-перше, що таке замкненість? От вам доказ того, що багато дуже людей взагалі не спостерігають за новинами, втомилися від того валу інформації. Мозок як губка продовжує впитувати всю інформацію, цей вал, який йде. І я колись недавно говорив все ж таки, що нам треба кожен день якась оновлена інформація, нові тригери, новий цей потік, і тому ми швидко забуваємо, достатньо, коли відбуваються якісь події, вони живуть в пам'яті у нас не дуже довго, і навіть найжахливіші якісь події, звірства тих ублюдочних мразотників, споклюжених власними ідеями, вони на нас не діють і не злять, чи то навіть не злять, правильніше буде сказати, не засмучують і не діють на нас дуже довго. Відповідно, люди сильно втомилися від новин, і більшість просто відмовилася. Я думаю, що кілька днів таке буде спостерігатися, намагаються не читати і абсолютно обмежити свій доступ до інформації. Створюють собі штучно інформаційний голод.
Це непогано, тому що мозок відпочине, перезавантажиться, читайте книжки, дивіться кіно, у кого є така можливість. Натомість, чим це небезпечно? Це стосується другого типу людини. Коли ти собі створюєш інформаційний голод штучно, обмежуєш доступ до інформації, не читаєш, не розбираєшся, тому що втомився, так чи інакше все одно новини будуть потрапляти в ваше поле зору, і ви сприйматимете їх тільки по заголовках. Відповідно, відбудеться таке. Умовний приклад, який от відбувся, я спостерігаю це на тих людях, які заповнювали анкети і можуть аналізувати себе. Росія збільшила кількість обстрілів ракетами, зокрема там в Запорізькій області. І люди це сприймають і далі не вчитуються. А якщо вчитатися і подивитися, і зібрати інформацію з різних джерел, то ви зрозумієте, що кількість обстрілів збільшилася конкретно протикорабельними ракетами. Що це означає? Ці ракети зазвичай не використовуються для наземних цілей, бо вони не можуть бути високоточними. Так, вони, звичайно ж, небезпечні, це зброя, це смертоносна зброя, але вона не високоточна. І це свідчить тільки про те, що у нашого ворога, у цих дебілів запорєбрічних, закінчується якась зброя, яка була високоточною протикорабельної морської зброї. У них достатньо багато, тому вони її використовують для враження наземних цілей. Це не може бути точною зброєю. Це просто як приклад, це не значить нічого іншого. Ще один приклад. Почитали по заголовках, що війна, ймовірно, буде надовго, вона затягуватиметься, це на роки, і все, і упали в депресію. А якби заглибилися і почитали набагато детальніше, набагато глибше якусь аналітику, якісь порівняння, переходимо до маленького огляду преси, то у виданні Times є прекрасна стаття. Це колонка адмірала армії Сполучених Штатів Америки Джеймса Старвідіса, і він порівнює там війну Росії проти України у нас вдома з війною у В'єтнамі, Сполучених Штатів Америки. Але є величезна відмінність. Чому він, по-перше, порівнює? Тому що і в той момент Сполучені Штати Америки, і зараз запорєбрічні дебіли лишайні, вони сподівалися на блискавичну перемогу, цього не сталося. У В'єтнамі відбулося серйозне затягування, але є дуже суттєві відмінності, бо у В'єтнамі багато де на територіях місцеві мешканці зустрічали радісно і дуже тепло американських солдатів. В Україні ж, на думку адмірала, абсолютно вся країна ненавидить так званих русських, ненавидить їх і готова вбивати. І тому це теж одне з підтверджень, чому має успіхи серйозний партизанський рух. По-друге, коли була війна у В'єтконгу, отримували зброю переважною більшістю, чи не єдине джерело постачання зброї, це був колишній совок СРСР. Зараз же у України багато союзників, зброя високоточна, зброя дуже серйозна, новітня. І для такої кількості союзників не є великою проблемою, да, звичайно ж є проблеми, і це більше політичні ігри, але не є великою проблемою утримувати і постачати Україні зброю. Тому, на думку адмірала, жодних шансів, да ми це і так знаємо, що жодних шансів у лишайної підземно-бункерної обізяни, його кола послідователів, відсмоктувачів його ж ідеї, у них шансів немає, то і не було. Але тут думки конкретно воєнної людини. Якщо такими методами бачите заголовок, далі аналізуєте, шукаєте подібну інформацію, криша може поїхати, звичайно ж, тим більше ми 108-й день в режимі війни і постійного впитування інформації знаходимося, тому люди сьогодні відчувають замкненість. Головне не замкнутися дуже сильно, дуже надовго, тому що з цього стану треба виходити, щоб він не переріс у нас відгороження від зовнішнього світу. Тому що тоді, коли знаходишся в режимі самоблокади інформаційної, набагато складніше сприймати реальність, яка відбувається за вікном. А у нас війна, я вам нагадую. Стан українських військових. Цікавий стан, теж новий для наших визначень. Я раніше не зустрічався з ним і довелося трішки почитати про це більше, ніж зазвичай. Стан лабільність. Є така штука. Хотіла допомагати мені заповнювати цей блокнот психоемоційних станів, а тепер прийшла заважати монтажу? Да? Марлюш? Да. Оцей стан військовий для мене велике відкриття, він називається лабільність. Я не знав, що таке існує, може там в кіно, але дійсно є і психологічні дослідження, медичні експерименти, які підтверджують наявність у людини такої риси в критичних ситуаціях, як лабільність. Що таке лабільність? Це здатність до швидкої зміни. Зараз по перехопленням, зокрема в Запорізькій області, тому що тут найбільше у мене був доступ і можливість послухати, ми чуємо перехоплення, як там буряти спілкуються, як люди з Сибірі спілкуються, і їх ця спека просто вражає
дохнуть як мух, як комари, а до того, що абсолютної більшості форма залишилася зимова, в якій розраховували Київ взяти за 3 дня. І тому це просто піздець, як красиво, як мені нравиться їхній моральний стан. До цього ж всього, якщо ви згадаєте, коротенький урок географії України. Якщо ви згадаєте кількість річок, які є в Україні, наприклад, Гуляйпільщину, Пологівщину, там конка тече прекрасна. З іншого боку, Васильівський напрямок. Давайте, там Каховське водосховище, плавнева зона, багато камиша, дуже багато комарів і інших мошок. Оріхівщина, теж є річечки, дуже прекрасні. Якщо взяти Донецький напрямок, Сіверський Донець, так само, теж саме, дуже прекрасна флора і фауна українська. І дохнуть наші вороги від комарів, просто вішаються. Я маю на увазі в кавичках, звичайно, але скоро перейде це в фізичний стан, тому що не розуміють, як в таких умовах щось можна робити. Багато хто поблизу знаходиться до водоймищ, до камишів і просто офігівають. З одного боку від спеки, з іншого боку від вологості, і з третього боку від того, що на них нападають шкідники. До речі, ви знаєте про кількість переляканих насмерть буквально ворогів наших від того, що вони побачили ужів чи гадюк. Ми то знаємо, що Каховське водосховище, ми цими ужами гралися в дитинстві. Я нагадую, я там поряд виростав. І нічого страшного немає. Це не степова гадюка з жовтими вушками, яку, до речі, ми теж не дуже боїмося, бо знаємо, що з нею робити. У них по-іншому. І це для чого я все розказував вам урок географії, да? Тому що стан лабільності, він дійсно існує. І це стан зміни на рівні фізичної, але в першу чергу зміни емоційної через подачу і сприйняття своєму мозку нервових імпульсів. Тобто, попробую дуже сильно спростити, що таке лабільність. Це коли мозок подає відповідні імпульси, і нервова система здатна сприймати їх з зовнішнього середовища, з оточення, максимально комфортно для себе шляхом адаптації власного тіла і власного розуму. Ми розуміємо, що більшість подразників, вони не настільки фізичні, як моральні, тому що морально ми чогось боїмося. Наприклад, як, умовно кажучи, темрява. Темряву бояться ж люди не на фізичному рівні, а більше на емоційному і нервовому. От так і лабільність. Мозок адаптовується, і таким чином м'язи навіть адаптовуються максимально швидко. Дійсно, існує така термінологія в медицині і в психології. Швидка зміна тіла і адаптація його через імпульси, які подає наш мозок, наше сприйняття, нашій нервовій системі. Кілька днів потерпали від комариних укусів, сам буквально весь покусаний, і що цікаво, цих укусів не стало набагато менше. Але стало набагато більше засобів від комариних укусів, наприклад, і не настільки сильно роздражає це все жужжання над головою, повірте мені. Знаємо, що ці падали дуже цинічні, але зараз їхній цинізм, він якраз ще й на фоні того, що намагаються більше залякати і більше подати якусь абсолютну діч, як перемогу. Ну і стан Лаптєвих, тут все зрозуміло, тут цинізм через те, що як би вам так сказати нормально? Оця безполезна хуйня русські, як попіл. От вугілля згоріло, попіл треба винести і розвіяти по вітру, тому що користі від нього 0. Хіба що коли печія є, народної медицини секунда, то можна трішки поїсти попілу, це те ж саме, що соди, пожрати, і воно допомагає, але шкодить набагато більше насправді. Так от попіл можна тільки розвіяти по вітру. Для початку його треба здобути. Що так і русські. І цинізму їхнього, як і здоровому глузду, який шукать взагалі марна трата часу, межі немає. Тому що спочатку вони говорили, не існує України, її придумав Ленін. Потім уже і Україна існує. Ми бачили, що навіть у Байдена прізвище старовинно-козацьке Байда виявляється. Української мови не існує, а тоді хуяк-хуяк і починають переспівувати українські пісні тільки на свій ісковірканий лад. І оці от кліпи, які вони знімали там на фоні Азовсталі, які багато кого бісять, мене теж бісить, тому не зміг подивитися. Подається це все через призму того, що пиздимо все, страна ж мародьорів, і навіть мову заберемо як трофей. Тобто те, чого немає, вони хочуть якось забрати, на їхню думку, немає. А ми хуй що віддамо і хуй чим поступимося. Тому робити нам тільки одне, не з цим стоїм, їбашим. 108-й день. В любой непонятной ситуации для перемоги попийте водички. Подумайте про свою терпеленцію.